Певна частина присвячена вступна вітальна, і ми дуже щасливі, що до нас долучається керівництво галузі, і ми надамо відповідно слово. І також будуть доповіді наших експертів та фахівців у різних сферах лісової галузі та дотичних сферах, які стосуються лісового господарства, і кожен з них окреслить своє бачення тих змін, які відбуваються в лісовій галузі, викликів, які стоять перед нею, і, відповідно, своє бачення, куди рухатися і як це правильно зробити. Також зауважу, що ваші питання теж були зібрані і передані як спікерам, так і керівництву галузі у тій формі реєстрації, яку ви заповнювали для того, щоб долучитися до цього заходу. Також ось кілька слів про опитничок, які ви отримаєте. І ті, хто зареєструвались, отримали на свої електронні пошти ось таку Google-посилання на Google-форму. Це опитник, який є абсолютно анонімним, і ви можете залишити свої питання, на основі яких буде сформовано офіційний запит та передано керівництву галузі для того, щоб ви могли отримати відповідну відповідь, яка, якщо це нагальні питання і важливі, відповідно, для галузі. Також, якщо у вас не було можливості задати питання спікера, або ви ж згадали ваше питання згодом, ви теж можете його залишити. Таким чином, у Google формі ви знайдете такі розділи, як питання для офіційного запиту, адресат до офіційного запиту, рубрика «І ваше саме питання», також рубрика «Питання до спікерів», обирати можете спікера, надіслати ваше питання. І якщо ви бажаєте, ви можете залишити дані для зворотнього зв'язку, але це не обов'язково. І також ви у цьому ж Google-посиланні ви знайдете лінк на дошку реакції. Що це таке? Це ось така дошка реакції, де ваші питання, які ви вже надіслали у реєстраційній формі, розділені на групи, і до кожної групи є прикріплене питання. Ви маєте можливість побачити питання, які задають користувачі, зацікавлені особи у даному заході, і також можете підтримати нагальні питання шляхом голосування дизлайками чи лайками. Таким чином буде зрозуміло, які питання найбільш гострі у реформуванні лісової галузі. Тому користуйтеся, пробуйте, якщо будуть виникати технічні проблеми, звертайтеся. І зараз ми розпочинаємо нашу роботу, і з вітальним словом запрошую виконуючого обов'язки керівника напряму ліси WWF Україна Михайла Богомаза. Да, доброго ранку всім. Я всім дякую за дуже надзвичайно велику цікавість до заходу. Це зайвий раз підкреслюю, що він актуальний, важливий для всіх учасників. І хочу сказати, ну, власне, взагалі про українську лісову платформу, так. Власне, для чого вона була створена, яка її місія. Да? В цілому, звісно, є така глобальна мета – це незалежний майданчик, так, тобто він нейтральний, ми тут не намагаємося нав'язувати якусь свою позицію щодо бачення тих чи інших питань для обговорення та формування, ну, в першу чергу, перше чергове було завдання для цілей та бачення майбутньої лісової політики, але я думаю, що всі погодитесь, що на сьогоднішній день найбільш там таке гаряче, топова тема є, власне, створення ДП «Ліси України». Тому ми вирішили власне присвятити цей захід саме цьому, тому що у нас ДП «Ліси України» на сьогоднішній день почало працювати. Є відповідний законопроект, який викликає багато питань, і тому ми на сьогоднішній день на нашому заході, дякую, зібрали керівництво ДП «Ліси України», має бути так, Державне агентство лісових ресурсів, і дякую спікерам, так, які погодилися взяти на себе відповідальність підготувати матеріали на тему, власне, природоохоронної, власне, щодо теми сталого використання лісових ресурсів, протипожежного менеджменту і, власне, свою позицію, там, наприклад, з боку, так, аудиторів щодо
FSC сертифікації. Ось тому всіх закликаємо до співпраці, до висловлення вашого бачення. Нам воно цікаве. Я думаю, воно цікаве буде всім. Ось і сподіваюся, що незалежно від того, власне, від нашої внутрішньої політичної ситуації, війни, ми будемо далі працювати, співпрацювати на користь України, на користь українських лісів, ось на користь української природи. Ось, дякую і передаю слово, власне, напевно, пану Юрію Волохівцю, будь ласка. Юрій Віталійович, чи маєте можливість? Щойно був, але не бачу. Перепрошую, мене чути? Так, вас чути. Будь ласка. Доброго дня, шановні учасники форуму, доброго дня, організатори. Я в першу чергу хочу подякувати вам за такий необхідний майданчик для обговорення надзвичайно важливих подій для лісової галузі. Це дуже важливо і, можливо, десь цього і не вистачає. Тому дякую вам за організацію такого форуму. Я хотів би досить коротко, але про важливе розповісти про те, що відбувається в галузі, куди галузь рухається, які передумови були для відповідних дій, які сьогодні відбуваються в галузі. Отже, що стосується реформування галузі, це питання назріло. Назріло вже давно, не тільки в галузі, а й в суспільстві, і в уряді, і враховуючи наш курс нашої країни в європейське суспільство, це і вимога наших європейських партнерів. З першого дня своєї роботи на посаді голови я чітко заявив, що головним моїм завданням є реформування галузі. Реформування реальне, не обговорення, а це дійсно відповідні кроки і дії. Це все було узгоджено на найвищому рівні. Цьому передумова була указ президента, рішення Ради національної безпеки та оборони, постанова уряду, відповідно, стратегія розвитку лісового господарства до 35-го року. Знайти ідеальну модель, вірніше, скопіювати вже робочу модель і накласти її на Україну, це неможливо, тому що Україна має свою унікальність і по площам, і географічному розташуванню лісів, і багато іншому. Я думаю, тут зібралося компетентне товариство, ви розумієте, про що я говорю. Тому ми особисто вирушили і проїхали одні з найкращих практик європейських лісового господарства. Це наші колеги поляки, це німці, це країни Балтії, це скандинавські країни. Вивчили і прийняли для себе, що ми можемо взяти за основу. За основу червоними такими, скажімо, нитками, основними стовпами в кожній галузі із європейських, які, де досвід з яких ми брали, було, скажімо так, три основних напрямки. Це централізація управлінських рішень, це консолідація коштів, це стандартизація всіх виробничих процесів. Тобто це три стовпи, на яких базуються, в принципі, всі успішні лісові господарства інших країн, з яких ми беремо приклад. Відповідно, ми почали цей процес. В першу чергу була проведена оптимізація державних лісогосподарських підприємств. З 360 в нас створено 150 державних лісогосподарських підприємств. Сьогодні ми працюємо зовсім в інших технічних умовах, засобах зв'язку, можливостях контролю, моніторингу і так далі. Лісгоспи створювалися 90-100 років назад, люди мали зовсім інші можливості, тому ми виходили виключно із географічних, ресурсних, інфраструктурних вимог, які в нас були на той час, і проводили. Це була досить жорстка дискусія. Це не була дискусія, це не було рішення однієї людини, тобто люди приїжджали з регіонів, обґрунтовували по цим вимогам, міняли там деякі параметри. І таким чином ми прийшли до 150 держлісгоспів, які сьогодні вже
трансформовані у філії, філії з балансами, філії з рахунками, які ввійшли в єдину юридичну особу ДП «Ліси України». Які завдання на сьогодні стоять для цієї організації? В першу чергу, звичайно, це ключові наші завдання – це збереження існуючих лісів, збереження їх охорони від самовільних рубок, від пожеж, від шкідників. Це примноження лісів, тобто розширення площі лісів, відновлення лісів, яких ми забрали в процесі поточної діяльності, зміна нормативно-правової бази і мільйон інших поточних питань, які в першу чергу опираються на ці три стовпи, про які я вам говорив. Це централізація управлінських рішень, це консолідація і вирівняння фінансових можливостей для півдня і сходу, для ресурсних, нересурсних, і стандартизація всіх виробничих процесів, таких як вирощування садивного матеріалу, створення лісових культур і багато-багато чого іншого. В цьому напрямку рухається дане підприємство, Державне лісове агентство, як ЦОВ, який забезпечує реалізацію державної політики в лісовому господарстві, займається зміною нормативно-правової бази. В процесі реформування має бути вирішено головне завдання, конфлікт інтересів, який у нас був роками, про який говорили всі, це те, що ЦОВ реалізовує політику і займається господарською діяльністю. Тобто, в найкоротшому майбутньому це буде виглядати наступним чином. Міністерство буде формувати політику в галузі лісової і мисливського господарства. Центральний орган виконавчої влади Держлісагентство буде реалізовувати політику. Територіальні органи, їх стало з 24 9, будуть забезпечувати державний контроль галузі лісового господарства і мисливства, а відповідно ДП «Ліси України», яке, надіємося, в найкоротшому періоді часу стане публічним акціонерним товариством, відійде, змінить підпорядкування і стане незалежним господарюючим органом. Глобально це ті виклики і завдання, які перед нами стояли, які реалізовані на даному етапі, але ми прекрасно розуміємо. Для того, щоб навести порядок у лісництві, той, хто працював на виробництві, він розуміє, про що я говорю. Для цього, ну, по дуже швидкому, потрібно рік-два. Для того, щоб навести порядок у лісгоспі, у філії, для цього потрібно, ну, я думаю, років 2-3. Для того, щоб навести порядок в галузі, яка займає шосту частину нашої суші, яка є на сьогодні найбільшим лісокористувачем, лісогосподарським підприємством в Європі, ну, потрібно трошки часу. Але сьогодні ми маємо закласти ті стовпи, ті рамки, які зададуть правильні рухи. Я думаю, що враховуючи кількість учасників і час нашої конференції, я маю дати час іншим, тому, можливо, будуть якісь там ключові запитання, я готовий на їх відповісти. Але тут присутній у нас директор ДП «Ліси України» Ігор Лицук. Скажімо, по всім поточним питанням він, я думаю, надасть більш компетентну відповідь, ніж я. Дуже дякуємо, Юрій Віталійович, за ваш виступ, за інформацію, яку ви доносите до суспільства. І також передаємо слово Ігорю Миколаївичу Лицарю. Якщо у вас є можливість, будь ласка, кілька слів до наших учасників. Шановні колеги, всім доброго дня. Дякую за організацію цього заходу, де ми можемо донести позицію і сформувати думку про наше підприємство. Ви знаєте, що була постанова Кабінету міністрів 10.03, яким був шлях відкритий до реформування. 27 жовтня 2022 року голова Держлісагентства
України Юрій Болоховець підписав наказ про створення ДП «Ліси України» та призначив мене виконуючим директором. З цього часу почалася організаційна робота по створенню цього підприємства. Вимоги, які були висунуті керівництвом галузі, зокрема Юрієм Віталійовичем, були чіткі, зрозумілі. Це прозоре європейське підприємство з ефективним, з найкращими практиками ведення лісового господарства. За цей час було перетворено 150 державних лісогосподарських підприємств у нашій філії, які мають свій баланс, мають відповідно рахунок. Було прийнято на роботу 36 тисяч чоловік. Відповідно, побудовані всі горизонтальні і вертикальні структури, які дозволяють ефективно управляти підприємством. Отримані всі дозволи на нашу господарську діяльність, як від антимонопольного комітету на концентрацію, так і відповідно від податкової, від митниці, реєстрація, відповідно акредитація пройдена на біржі. На даний час у нас є на рахунку 1350 метрів кубічних лісопродукції, близько 700 тисяч метрів кубічних дров, відповідно близько 30 тисяч пиломатеріалів. Є рахунки, на яких є грошові кошти. До 10-го числа ми виплачуємо заробітну плату, яка вже фактично виплачена всім на 98%. Платимо податки. Хочу сказати, що нічого не змінилося в механізмі сплати податків, як вони платилися лісогосподарськими підприємствами в місцеві бюджети, так вони і платяться. Відповідно, ми працюємо. Задачі, які поставлені урядом і керівництвом галузі, виконуємо. Якщо є конкретні питання по діяльності нашого підприємства, радий буду вам відповісти. Дякую. Дуже дякуємо. Ми, напевно, будемо рухатися в тому плані, якому ми собі визначилися. Тобто ми будемо далі слухати наших спікерів, для того, щоб ми не розпочинали дуже жваву дискусію, яка може розтягнутися на цілу програму заходу, і ми тоді до спікерів просто-напросто не дійдемо. От, тому дуже дякуємо за ваші виступи. Будемо збирати питання, які цікавлять суспільство, і будемо надсилати офіційний запит для того, щоб можна було відповісти і відповідно почути тим, хто має ще досі сумніви чи якісь невизначеності у реформуванні лісової галузі, офіційну відповідь і відповідно роз'яснення. Тому рухаємося за програмою і запрошуємо до доповіді Сергія Вікторовича Зібцева, доктора сільськогосподарських наук, професора кафедри лісівництва НУПІП України та директора регіонального східноєвропейського центру моніторингу пожеж. Будь ласка, Сергій Вікторович. Окей. Доброго дня. Чутно мене, да? Дякую. Так, вам, так. Хто дала мені звук і доступ. Дякую за запрошення. Я хочу в першу чергу сказати таку. Зараз до України є величезний інтерес в світі, просто величезний, в тому числі до лісів. І от мене запрошують на різні площадки. Зокрема, я виступав нещодавно в Берклі, в університеті, там в Пенсільванському університеті, зараз Єльський університет, хотів би почути, що відбувається з лісами. І так далі, ОБСЄ. І ви знаєте, єдиним, по суті, джерелом інформації для світу про Україну і ліси, і всі процеси, від вплив війни, це, виходить, ВВФ, звіти, які опубліковані на сайті ВВФ Україна. Ну, не єдиним, але важливим. Тобто на них завжди посилаються і в першу чергу їх шукають. Тому я хочу подякувати Михайлу дійсно і його команді за цю роботу, яка інформує світ про те, що у нас відбувається. І дійсно
ця інформація подається збалансовано. Ми можемо тут дискутувати про кращі практики і куди нам йти, але ВВФ дуже важливе джерело. І ще хочу сказати, що ВВФ щільно працює з FSC. Це два дуже відомих джерела інформації про Україну. Тому дякую обидвом цим організаціям і зусиллям. Так, я коротко пройдусь про сучасний стан лісів і що нам робити, або це моя думка, особистий погляд, що відбувається і що робити в Україні з лісами. Однозначно, з моєї точки зору, 10-15 років назад ми вийшли в інший кліматичний режим Україна, і ми це бачимо по першу чергу пожежах. Якщо є в 90-х роках тут є, я бачу ветерани галузі, і вони знають, що звичайно міністр або голова Держкомлісгоспу або іншого установи казав, в Україні відбувається від 3 до 5 тисяч гектарів пожеж за рік. І площею до 5 тисяч гектарів. Так було в 90-х роках. В 20-му році, за нашими даними супутникового моніторингу, в лісах усіх форм власності відбулось до 200 тисяч пожеж. В 22-му році більше 300 тисяч. Це всі пожежі. Це пожежі на полях, це пожежі на... А, ні, це тільки лісові пожежі, це тільки в лісах. Ось, ну, 22-й рік зараз уточнюється. Вперше в Україні в 20-му році у нас відбулися загибель людей внаслідок лісових пожеж і пошкодження будинків, інфраструктури. В 16-18 році всі знають про епопею з верхівковим короїдом. І хто давно слідкує, то тема всихання штучних ялинників Карпат. Вона вже 20 років на НАСА опублікувала оцю карту справа зверху, 20-й рік, падіння рівня ґрунтових вод. І ми бачимо, що Україна є одним з епіцентрів на європейському континенті щодо падіння. І це було важливою причиною пожеж у 20-му році, оскільки пожежні не мали де навіть в болотах набрати води. Анатолій Зінович Швиденко, професор кафедри таксації нашого університету разом з Укрнділга, розробив оці прогнози. Це теоретичні прогнози зміни кліматичних умов і що відбудеться з сосною на 100 років. Все це показує, що ми вже живемо в іншому кліматі. І ліси, вони в стресі, можна так сказати. Я тут не стосуюсь доказів, є докази публікації щодо деградації наших лісів. Це наукові серйозні роботи. І от зона відчуження – це приклад цього такої кризи за фактично там 10 років, 125 тисяч гектарів, майже всі соснові ліси, зони відчуження, пройдені або знищені пожежами. І навіть у 22-му році вже ще додалось 25 тисяч гектарів. Це просто реалії, які важливо врахувати. І з моєї точки зору, можливо, я щось не знаю, якихось документів, але я не бачу того, що ці процеси, які гарячо дискутуються, реформування і так далі, враховують те, що наші ліси змінюються на очах. І нам треба змінювати підходи до управління цими лісами. У нас нема чітких доказів, з якими би всі погодились, що да, це зміни клімату. Або це все ж таки верхівковий короїд, просто епізод. Наступний буде через 12 років. Просто спалах. Пожежі 20-го року – це просто стихійне лихо, яке не повториться. Чи ми вже в іншій епосі.
Тому дуже важливо, от зараз Юрій Віталійович виступив, багато виступає, багато ми бачимо виступів щодо реформування, але я не чую меседжів щодо, що робити з станом лісів, здоров'ям лісів, ну, екологічним станом, forest health англійською мовою, як формувати стійкі до цих процесів насадження. Я хочу повернутися до цієї карти, швиденько, справа внизу. Ми не можемо компенсувати повністю зміни, вплив змін клімату, і багато лісів загине, вони вже гинуть. Але лісогосподарськими заходами ми зможемо підвищити стійкість і частину лісів зберегти, не всі, але частину. І важливо ці процеси розпочати, тому що це лісове господарство. Якщо ми зараз почнемо тільки зміну якусь, зміни стану відбудеться через 10-15 років. А зараз 2023 рік. Щодо реформування. Дуже важливо, знову ж таки, от спілкуючись з іноземними колегами, з європейськими, з американськими, зараз в основі всіх дій реформування є 17 цілей сталого розвитку. І якщо ми подивимося уважно на ці цілі, то ліси мають відношення пряме або непряме до половини або більше цих цілей. Тому важливо, ми говоримо про систему управління, про схему управління, фінансування, але важливо дивитися ширше при реформуванні і закладати в основу цього реформування цілі сталого розвитку в лісах і в лісових ландшафтах, мені здається. І коли зараз було змінено Державний комітет лісового господарства колись на Державне агентство лісових ресурсів, нас цікавлять тільки ресурси, виходить. Ресурси. Ресурси які? Деревина. Все. Це те, що цікавить уряд. Я тут не звертаю, не говорю про агентство, тому що агентство виконує політику міністерства. Це дійсно реалізує політику. Політика розроблена або в міністерстві, або в уряді. Ось. І лісові ресурси. Чи правильний підхід на фоні оцих всіх змін 21 століття говорити про лісові ресурси, про використання, про лісокористувачів? Чи краще перейти до терміну управління, стале управління лісами? Я його не бачу ніде. От ми бачимо цілі сталого розвитку в лісовому господарстві, стале управління лісами. В законодавстві я його не бачу. І цю концепцію, яку, власне, просуває ФСІ і забезпечує ФСІ в Україні, ми можемо більш уважно подивитися на цілі, на принципи, на оцінку того, що відбувається в рамках лісової сертифікації. І таким чином ми будемо більш сучасними. От Юрій Віталійович згадав, що дійсно ми отримали статус кандидата в Європейський Союз, це вимагає від нас думати про Green Deal, про цілі сталого розвитку і так далі, про інші, і про європейську лісову політику. Тому це треба враховувати, це просто моя думка. Коротко про... Я прочитав цю постанову і вважаю, що там багато позитивних і хороших речей записано, але не зрозуміло, як воно буде працювати. І, звісно, наприклад, наскільки, як буде наповнюватися цей фонд охорони і захисту лісів, який і фонд протипожежних заходів. От тут непонятно, чим вони відрізняються. Ось, але як буде це наповнюватись? По остатковому принципу, тому що пріоритет – це економічна діяльність, це прибуток. Як він буде розподілятись? Можливо, треба в цьому законі якісь відсотки встановлювати, як буде розподілятись. Дійсно, розділяється, нарешті державна лісова охорона може покласти пилку або, там, скажімо, не займатися відпуском деревини, а зайнятися охороною лісу, що дуже актуально. Ось, я знайшов навіть помилку в статті 12,
у пункті 2, що структурний підрозділ лісової охорони, на яких покладаються, на який, мабуть, покладаються обов'язки щодо заходу охорони лісів. Ну, хочу сказати, що це питання охорони лісів, я ж просто зараз продемонструю, наскільки це складне питання. І тут саме головне, хто буде, скажімо, 100 тисяч гектарів підприємства, філія, 100 тисяч гектарів. Хто буде приймати рішення по готовності цього підприємства величезного? Хто буде приймати рішення по реагуванню, хто буде контролювати технічний стан? Оце дуже важливо. Тому в рамках цього реформування можна наладити хорошу роботу, але треба, щоб завдання з самого, скажімо, самих верхніх щаблів управління, чіткі меседжі, чіткі завдання, що робити з пожежами, які вже прийдуть в квітні. Ось, поки що я таких завдань не чув, можливо, я щось не знаю. Дуже важливо, звісно, і позитивно, що тут включено підвищення кваліфікації кадрів. Зараз лісове господарство повинно змінити свої методи, змінити підходи. Ми вже не можемо очікувати того, що було, вирощувати продуктивні деревостани. Це головна була задача. Продуктивні деревостани. Головні породи – це, значить, технічна стиглість. Ці всі радянські підходи зараз в зміни клімату, можливо, частково їх можна застосовувати, але підхід повинен бути більш комплексний. Тут все написано правильно, але незрозуміло, як воно буде. Будемо бачити. Дійсно, треба додати безпілотні літальні апарати. На сьогоднішній день це нереально, не авіація, не безпілотні літальні апарати, але треба ці всі зміни є позитивними, я вважаю. І те, що тут революційна навіть зміна, це статус правоохоронного органу. Ну, я не знаю, як воно буде. В Америці я бачив, що рейнджери, вони ходять з зброєю, їх дуже поважають, їх дуже бояться. Якщо у нас так буде, оце дуже хорошо, і дуже позитивний момент, що фахово лісівничу освіту. Тому що з освітою у нас проблеми в чому пов'язані? На підприємствах ніхто не цікавиться, як правильно проводить рубки догляду в молодняках, як правильно створювати культури. Є традиція, і ця традиція продовжується. Але треба врахувати, що умови змінились, і, можливо, ми робимо щось не те, що не відповідає сьогоднішньому дню. Дуже позитивним є дійсно, що підвищується контроль за порушенням лісового законодавства. І це дуже важливо, оскільки навіть після прийняття в 2020 році Верховною Радою законопроєкту, який підготовили Товариство лісівників України і разом з нами, ніяких змін у кількості джерел вогню в ландшафтах не відбулося. Да, відповідальність підняли більше, ніж 10 разів, в деяких випадках ще більше. Нічого не змінилося, бо не було механізму контролю, зараз цей механізм передбачений. Дуже важливо на фоні пожеж 2020 року є випадки травмування лісового персоналу, про які ніхто не знає, це секрет, звісно, але ми знаємо про це. Дійсно, людей, які виходять гасити пожежі, такі пожежі, як 20-й рік, це швидкі пожежі, це дуже небезпечні пожежі, це не пожежі, які гасять працівники лісового господарства, які вчили садити ліс, доглядати за лісом, збирати насіння, а тут пожежа. Пожежа – це бій, це абсолютно інший вид діяльності. Не всі можуть холоднокровно приймати участь. Тому дуже добре, що ця стаття теж з'явилася. І ще дуже хорошо, карбонові сертифікати нарешті. У 2007 році наш інститут пробував такий проєкт зробити, він не пройшов. Але хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день ринок карбонових сертифікатів, він, якщо не мертвий, то
близькі до того. Тобто треба розширювати, можливо, на екосистемні сервіси. Це більше. Які мої висновки, що управляти лісами на основі концепції сталого управління лісів можна було би і за старої системи, і за новою. Можливо, нова краще, можливо, ні. Ми цього не знаємо, і це покаже життя. Але що важливо, щоб меседжі про те, що кожне насадження окремо повинно бути сформовано стійким до змін клімату, не продуктивним, а стійким в першу чергу, а в другу продуктивним, повинні звучати від керівництва галузі, від директорів. Цьому повинні бути присвячені наради. Я знаю, головним чином наради – це лісовідтворення. Лісовідтворення, податки, зарплата і так далі, і так далі. Тому біологічно, екологічно, соціальні функції, поки що їх не видно, як все ж таки Україна – це малолісна країна. Да, у нас велика площа лісів, але вона оточена сільськогосподарськими землями. Тому є дуже важливі аспекти лісового господарства для місцевого населення, для екології, в першу чергу для екології. Ми стикнемося з проблемами з водою дуже швидко. І я не бачу, наприклад, водозахисної функції лісів під час проведення рубок догляду або під час призначення категорії. Те, що я сказав, незрозуміло, скільки ж все ж таки буде фонд охорони лісів, я на цьому зупинюся, і нічого не сказано про громади. Щодо реального ведення господарства і переходу до наближеного до природи. От ми говорили з Лавним Василем, з іншими фахівцями. Що ж таке наближене до природи лісівництво? В Україні нема визначення. Ніхто не розуміє, що це значить. Я пропоную все ж таки сформулювати це. І крім економічних пріоритетів, все ж таки, крім рубок головного користування і санрубок реалізації, подумати про те, як нам формувати стійкі насадження. Не дай Боже, що ми за 10 років пошкодилося мільйон гектарів. Мільйон гектарів – це скільки там, 15% лісів за 10 років. А якщо через 3 роки у нас буде пошкоджено 3 мільйона гектарів, що ми будемо робити з цим? Тому формування стійких насаджень, а це головним чином рубки догляду в молодняках, досвід цей є в Тетерівському лісгоспі, це повинно бути пріоритетом кожної виробничої наради. Ну, в Вінницькій області, я знаю, там багато робиться по цьому. Ми повинні думати, сьогоднішнє покоління, пан голова, пан директор генеральний, що ми передамо наступному поколінню через 30-40 років? Які ліси, який пріоритет поколінь, які ми отримали ліси в 90-х роках? Я розпочав роботу в 80-х. Це можна легко, якщо хтось поставить таку задачу, ми можемо порівняти ліси 80-х, 90-х і 2000-х років. Це не складно. І що ми передамо наступному поколінню? Це головна задача лісового господарства – зберегти і передати здорові 9,6, може більше, 10-11 мільйонів гектарів лісів. Стійких, продуктивних, для того, щоб і майбутнє покоління лісівників через 30 років мало що рубати, получало зарплати і так далі, і внутрішній ринок працював і працював. Мені здається, на біомасу ніхто не звертає увагу, але якщо ми говоримо про Green Deal, про зелену економіку, про рециркулярну економіку, взагалі в Європі це настільки пріоритет. Мені сказали, що ринок готовий забирати біомасу з дороги біля лісового насадження. Тільки витрилюйте цю біомасу. Поки що я не чую таких. Тому зараз, я думаю, є такий прогноз, що
ми перейдемо, скільки це потужне підприємство, воно дійсно отримає інвестиції і будуть сучасні європейські технології, харвестери і форвардери. Але важливо не тільки проробки головних користування, а й думати про невеличкі харвестери. От ми в Луганську хотіли купити для обласного управління, американці погоджувалися з цим, невеличкий харвестер для рубок догляду, для того, щоб все не згоріло через 10 років. Так, я вже затягую. Про пожежі. Щодо наближення до природи лісівництва. Ми вважаємо, у нас є цей досвід, ці факти, ці експерименти, що необхідно просто, знову ж таки, щоб лідери галузі сказали, давайте спробуємо збільшити площу природнього поновлення. Да, воно не таке красиве, воно не з'являється на наступний рік після рубки, воно не таке красиве. Але з моєї точки зору, ніякі лісові культури ніяким чином не можуть замінити природнє поновлення. Ми не можемо сконструювати природнє поновлення. Природнє поновлення набагато складніше, краще, стійкіше. І саме головне, про що ніхто не говорить, воно передає генетичний фонд лісів в майбутнє покоління. Це не те, що зібрали незрозуміло яких дерев насіння, висадили і перевели в лісові культури. Це відповідальність нашого покоління лісівників передати генетичний фонд, який є стійкий до всього, до змін клімату, до радіації, до пожеж, до чого завгодно. В цьому генетичному фонді все є. Тому можна в якості експерименту дозволити філіям 5%, 3%, 10%. Лісосік залишати на природнє поновлення. Це для того, щоб природнє поновлення накопилось, необхідно 7-5 років. І потім доглядати його. І подивитися, що буде. І потім можна порівняти це природнє поновлення з культурами і сказати, слухайте, воно нікуди не годиться, краще давайте культури. Але спробувати можна. Я маю на увазі, в першу чергу, типи D2, D3, продуктивні типи лісових насаджень. По пожежах коротко. Є позитивні моменти. В першу чергу це, звісно, контроль джерел вогню. Це задача номер один в охороні лісів від пожеж. Контроль джерел вогню. Джерела вогню знаходяться за межами лісів. Значить, лісова охорона повинна працювати з фермерами, з місцевим населенням, з мисливцями, з ким завгодно. Щодо реагування, ми зробили такий аналіз попередній. Ніяких змін немає. Тобто всі ЛПС на місці, лісова охорона на місці, автомобілі ті самі. Тобто реально катастрофи не повинно бути, як мінімум в 2023 році. Важливо не втратити тих людей, які гасили пожежі раніше. Це дуже важливо. І важливо навчити їх. Зараз якраз Юрій Віталійович дав зелене світло на створення центру підготовки пожежних. Ну, уявіть собі, що треба 39 тисяч, сказав пан лицар, наняли. Мабуть, треба навчити 10 тисяч чоловік. А пожежі, я думаю, розпочнуться в 2024-2025, такі серйозні пожежі. Значить, це дуже важлива діяльність, її треба підтримувати і сприяти їй. І позитив в тому, що техніка надходить, вона стара, але техніка надходить з Європи. У нас є підтримка цього проєкту Fire і Risk європейського. Якщо потрібно комусь, ці моделі, ці дані, ці прогнози, ми можемо їх надати. Перед нами, як науковим підрозділом, Інститутом лісово-садового паркового господарства, Львівським університетом, Харківським, перед нами наукових задач ДП поки що не ставило. Які наукові задачі треба, які прогнози треба? Ми їх можемо зробити, якщо ці задачі будуть поставлені. От проблема пожеж. Це приклад, значить, Житомирської області.
Овруцьке лісове господарство Словічанське, Овруцьке спеціальне лісове господарство Словічанське АПК. Це повне якесь поєднання різних видів лісових господарств. Воно все змішане. І, скажімо, в Овруцькому лісовому господарстві буде супер-пупер лісова охорона, реагування, водойми, все, техніка, люди на вишках, карти, все. А от в Словічанському агропромисловому, можливо, не буде. І в Овруцькому буде патрулювання, в Словічанському не буде. І все. Весь цей масив під великою загрозою. Зліва карта, подивіться, це ризики виникнення пожеж. Де вони знаходяться, ці ризики? Поля, сільськогосподарські землі, населені пункти, заповідники зліва зверху, Поліський заповідник. Ось куди повинна бути прикута увага. Звідти пожежа може прийти, велика пожежа. На території, які чудово підготовлені до охорони лісів від пожеж. Але я думаю, всі розуміють, що якщо буде така пожежа, як в 2020 році, да, 40 тисяч гектарів, з нею справиться просто нереально. Просто нереально. Тому питання охорони лісів пожеж, воно стає ширше, ніж суто філії. Це робота з тими, хто підпалює поля, підпалює пасовища, і ці пожежі заходять в ліс і далі стають неконтрольованими. Ну і заповідники. Наприклад, по ПЗФ взагалі немає ніякого розуміння, як попереджати там пожежі, і як вибухово небезпечні предмети, проблема номер один. Наскільки я розумію, зараз, от, скажімо, я був би начальник відділу охорони та захисту лісу, да? У мене якісь окуповані території. Що робити, якщо виникла пожежа на значить, колишніх окупованих територіях, звільнених, на яких є вибухонебезпечні предмети? Я не знаю, чи є ця інструкція, чи нема. Що робити? Там виникла пожежа, я її бачу в камеру. Що мені, посилати людей туди? Не посилати людей. Посилати ДСНС? Це дуже важливий момент, скажімо, от Ліманське лісомисливське господарство, яке фактично чує всі ці бої, і воно продовжує вести охорону лісів від пожеж. Як вони взаємодіють з ДСНС? Чи є чітка взагалі така зелена карта, що робити? От останній абзац я написав. З нашої точки зору зараз вже філії повинні думати, де зупиняти великі пожежі. Треба цим зайнятися. Де зупиняти великі пожежі за методом відпалу? Треба вміти робити відпал і треба знати, на якому рубежі ця велика пожежа, яка йде, а це страшне явище, може бути зупинено. Яким чином її треба зупиняти? Я думаю, у нас ще є рік для того, щоб ці проблеми вирішити. Ну, зараз ДП тільки в стадії встановлення, але тривожний момент, що, в принципі, основою хорошої охорони лісів, служби охорони лісів від пожеж є не тільки лісові пожежні, а оця вся система матеріального забезпечення і підтримання техніки у належному стані. Техніка повинна оновлюватися, вона не оновлюється. Рукава необхідно краще нові. Вони не нові зараз. Форма пожежні повинні бути екіпіровані формою, яка захищає від опіків. Ось пріоритет номер один. І техніка ця стара по 30-40 років, їй треба дуже багато уваги. Тому вся оця система закупівель запчастин, механіків, зварників, це все от на пожежі в Луганську, ну ми знаємо випадки, що приїхала машина і зламалась, і стала, і чуть не згоріла. Старі машини. Тому якщо не буде чіткої і хорошої дуже оцього базіса в гаражах закупок, оперативних закупок, тому що воно ж ламається все,
Тут же можете подивитись, ДП може подивитись, як головні висновки, що кругом в законодавстві підкреслюються економічні аспекти лісового господарства, але задачі набагато ширші. В Україні ліси є основним носієм біорізноманіття. Решта територій 40 мільйонів гектарів – це постійна оранка, постійна якась техніка. Ліси – це прихисток для біорізноманіття. Цього не видно ніде в законодавстві. Головна задача лісового господарства – продуктивні насадження. А тварини? А комахи, які там живуть? Хто про це буде дбати? Університет, інститут зоології, ще хтось. Тому важливо ці теж меседжі подбати про птахів і так далі, про популяції. Не тільки лісове господарство, не тільки деревина, не тільки прибутковість. Популяції теж – це відповідальність лісового господарства. Тому змістити бажано було б ці пріоритети на те, що ми видамо через 20-30 років. Такого аналізу я не бачу. От під час стратегії, розробки стратегії я попросив, дайте аналіз за 30 років, що відбулося з лісами. Ну, ніхто не дав. Ми можемо це зробити, якщо нам доручить. Вплив війни – це, звісно, дуже складна задача, реформування співпало з війною або війна з реформуванням. І треба чітко слідкувати, є дійсно потреби ЗСУ, є потреби населення, дров, але ми не повинні вбити наші ліси. Для того, щоб їх не вбити, є наука, яка скаже, отут можна взяти, отут є запас, тут не можна брати. Тобто я призиваю, щоб ми краще працювали з провідними науковцями і дивилися з біологами, з екологами і сказали, давайте цей ліс залишимо, а отут можна більше взяти ресурсів на потреби гуманітарні і так далі, і так далі. І підвищити стійкість, все-таки десь повинно звучати. Ми готові, от якщо ВВФ підтримує, у нас нема фінансування, це розпочати ці 3-5% ділянок з головного користування, розпочати досліди по природньому поновленню. Я, звісно, переважно кажу про Центральну Україну, Східну, Південну, тому що в Карпатах з цим набагато краще. Ось так, що фактично з дубом, от, хто знає, що робить з дубом, як виникли ті діброви, які зараз закінчуються вже, і як їх відновити? Тими страшними зусиллями, які роблять зараз лісівники, чи можна якось природно відновити ці діброви? Так що багато питань. Дякую за увагу. Дуже дякуємо, Сергій Вікторович, за такий детальний аналіз, відвертий аналіз. Це чудово, основа для дискусії. Будь ласка, якщо є бажаючі задати питання, скажімо так, в онлайн-режимі голосом, можете піднімати руку. Я зауважу, що в нас є декілька коментарів до вашої доповіді, що дійсно в Карпатському регіоні гірських підприємствах понад 50% залишаються під природні поновлення. Також Юрій Дербаль поширив з нами протокол про стале управління лісами і про рамкову конвенцію про охорону та сталий розвиток Карпат, де зазначено про наближене до природи лісівництво як термін. Нагадаю також, що в правилах лісів, рубок лісів гірських і поліпшення якісного складу теж є певні згадування. Точніше, на той час були про наближене до природи лісівництво, але дійсно питання досі стає актуальним про його конкретне визначення. Чи є питання, хто б хотів задати саме Сергію Вікторовичу, тому що він нас покине через кілька хвилин, скільки знаходиться у бойовому відрядженні. Тому, будь ласка, якщо є питання до спікера, задавайте зараз або ж уже згодом через форму опитника, який надіслано на електронні пошти. Питань ми не бачимо до Сергія Вікторовича. Тоді ми будемо рухатися далі. Дуже вам дякуємо, що знайшли час і можливість і підготувати доповідь, і виступити. Просимо тоді до слова
керівника експертного відділу Української природоохоронної групи Петра Тєстова. Так. Чи є у вас можливість поширити екран? Зараз спробуємо. Ні, мені не показує такої функції. Мені, напевно, ти цих прав не надали. Так. Не знаю, напевно, якісь, можливо, технічні проблеми, тому що іншим так само були можливості. Але добре, я вам тоді поширю вашу презентацію. І будемо працювати. Дякую. Так, повинна запуститися. Працює? Так, видно. Якщо можна, наступний слайд, будь ласка. Так, будь ласка. Да. Добрий всім день. Мене звати Тєстов Петро. В даний момент я представляю Українську природоохоронну групу. Я от з Сергієм Вікторовичем не спілкувався взагалі в процесі підготовки до цього заходу, але що цікаво, значна кількість думок у нас, хоч не у всьому, але співпала. Бо коли я бачив аргументи, які виступали за цю реформу, і в принципі вони виходили якраз саме з такого, тут дуже велика була роль саме риночників, виходили тут з економічних міркувань. Тобто, на жаль, серед людей вже в лісовій галузі це відходить, але серед людей, які не мають безпосереднього стосунку до галузі, досі є сприйняття, що ліс, наприклад, це як кукурудза, що достатньо просто всі екологічні функції підтримуються до того, що зрубали, засадили потім суцільно. Далі, що лісове господарство взагалі само є високоприбутковим золотою коровою, яку там треба задача, просто з неї, якби, грубо кажучи, більше отримувати коштів, там, ну, наприклад, якщо з хороших міркувань виходить, то, наприклад, коштів бюджету, ініціатива. Але от у мене є така думка, склалася це на основі тих даних, які я вивчав, мій якби досвід, що правильне ведення лісового господарства по всім стандартам, які є, враховуючи нинішню ситуацію, що воно буде високоприбутковим в середньостроковій перспективі, це хибна думка. І от якраз коли планували реформу, треба було виходити не тільки з цього. Якщо можна, наступний слайд, я трошки детальніше поясню, звідки ця думка. Дивіться, перше, що порівнюють нас там з Польщею, з іншими завжди, але у нас є значна площадь неексплуатаційних лісів. Так, я знаю, зараз є на ініціативу РНБО задача там в рамках нової постанови поділу лісів зменшити цю кількість, але ці ж вони не просто так були взяті на експлуатаційні ліси, тобто ліси півдня залишаться, захисні ліси залишаться, водоохоронні залишаться, протиерозійні в Карпатах залишаться. Тобто, до того ж, зараз будемо запроваджувати в рамках асоціації ЄС реальний захист та непокоровий смарагдові мережі, тому, в принципі, треба розуміти, що значна кількість лісів, вона не буде такою експлуатаційною, ну, не може бути. Далі питання, що колись ми все-таки дійдемо до того, що у нас буде не паперове, а реальне дотримання вимог природоохоронного законодавства. Тобто на даний момент, ну, питання там по рубкам, місцях там червонокнижних видів чи охоронних зон, ну, в принципі, там пара лісгоспів буквально цього дотримується. Тобто більшість цим навіть, ну, не займається. І якщо це теж будемо реально дотримуватися, то знову ж таки це буде питання в зменшенні обсягів. Далі вже досягнуто домовленість, лишилося лише формальні погодження. Замість регламенту європейської UTR по торгівлі деревини буде новий регламент UDR по deforestation. Чим важливо, що прив'язується не тільки deforestation, як саме зміна лісового покриву в інший вид землекористування, а буде термін деградації лісів. Тому, відповідно, деревина, яка буде отримана і наслідок цього буде деградація лісів, вона теж не зможе заходити на європейський ринок. Також ставиться дуже жорсткі вимоги по due diligence, по дослідженню походження деревини, треба буде обов'язково вказати геолокацію, повну відповідність національному законодавству і так далі. Відповідно, продавати, ну, от, наприклад, зараз багато продається деревини, яка по факту заготовлена в містах зростань червонокнижних видів. Достатньо буде однієї скарги громадської організації, бо буде конкретні дані Академії наук щодо червонокнижних видів, інформація, що тут була проведена рубка, і стане відповідне питання по доступу цієї деревини. Далі, ну, теж не секрет, що були у нас хижацькі підшукові рубки, особливо це стосується лісів неексплуатаційних, та навіть і деяких експлуатаційних, де ВСРами фактично повибирали все, і тому от вказувалось про високий вихід саме дровяної деревини і низький вихід ділової деревини від головного користування відцістиглостей. Знову ж таки, непроведення рубок догляду, це вже класична ситуація, всі знають тетерів, які проводив рубки догляду, має менше проблем з сиканням лісів, більшість, які не проводили ці рубки,
вони якби мають проблеми. Про те, що казав Вікторович про ризики наслідок зміни клімату пожежні, і у нас кожним роком все буде сильніше. Далі у нас є штучні ліси, які теж будуть всихати. Там, в принципі, багато рівнинних ялинників повсихало, але ще вони є, лишилися, і низьковисотних. Далі в 22-му в кінці у нас додалися військові проблеми, додалося падіння цін на деревину, і додалися наслідки електрики, ще проблеми з деревообробників. Тому вже зараз, ну, ситуація, на мою думку, виглядає не настільки класно, що нам стоїть задача до лісового господарства тільки збільшити прибуток, а решту ігнорувати. І якщо ми зараз будемо ігнорувати ці аспекти, то через років 5 ми можемо отримати там вже проблеми по фінансуванню, через років 10 банально не буде деревини забезпечити деревообробників. Можна наступний слайд, будь ласка? Да, тепер щодо саме моментів реформи. Я на неї дивлюсь з точки зору природоохоронця. Для природоохоронців, грубо кажучи, три основні моменти, які наносять шкоду лісам. Перше – це зміна землекористування, конверсія, коли ліси йдуть під будівництво, під дороги, під самостійні ліси, під оранку. Другий момент – це, в принципі, саме ведення лісового господарства несе загрозу охороні природи. Це стосується не тільки рубок, це стосується багато де, навіть більше питання відновлення, створення лісових культур, чи там заліснення степів. Ну і третій момент – це пожежі, про які, в принципі, вже все, що треба, сказав Сергій Вікторович. І от якщо оцінювати по цим моментам саме, то з точки зору конверсії, саме з зупинки конверсії, можливо, це і призведе позитивно. Чому? Бо зараз в державі фактично немає серйозного лісового лобі. Тобто саме лісового лобі таке, яке би, наприклад, є там в Польщі, лобівало інтересу не конкретно там фінансові якісь, так, наприклад, як зараз лобі там відмінити ОВД, а саме інтереси лісової галузі. І коли в Верховній Раді я, працюючи в міністерстві, стикався з дискусіями про законопроекти, якими там корисні копалини видобувати в лісі спростили, будувати ЛЕП обов'язково в лісі треба, це ще 21 рік, це не зараз, дороги обов'язково саме в лісі, кладовище саме в лісі, там спрощення цільове призначення міняти по лісу, щоб було простіше. Фактично не було в Верховній Раді сильного лісового лобі, щоб боротися з такими, якби, з передачою лісових земель під інші види користування. І, можливо, коли буде потужне ДП з потужними відділами, в тому числі піар-відділ, там фахівці будуть високооплачені, добрі зарплати, можливо, вони зможуть сформувати це лісове лобі і хоча б допомагати боротися з такими антиекологічними, антилісовими законопроектами. Навіть зараз, якщо подивитися по відновленню знов-таки пропонують будувати в першу чергу на державних землях, ну, відповідно, це будуть і ліси державні землі. Далі, знову ж таки, що може бути позитивним, бо коли всі підприємства були сам за себе, притомність до того, що деякі лісгоспи, вони не хотіли рубати навіть те, що могли би по РГК рубати, і хотіли, щоб їм ліспроект зробив меншу лісосіку, фактично не освоювали фонд, причому це могли бути штучні ліси десь соснові на Поліссі, самі типові, які особливо проінційності не мають. А там, наприклад, деякі карпатські лісгоспи чи лісгоспи Харківщини фактично робили підшукові рубки, називаючи там вибіркові санітарні, інколи переформувані, інколи вибіркові лісовідновлення, але по суті це були рубки, коли в тебе немає головного, тобі треба платити зарплату людям, і ти шукаєш, як можеш викрутитися. Далі, знову ж таки, є шанс, що буде покращення охорони від незаконних рубок і пожеж в бідних філіях. Далі по питанню ПЗФ. Бо в створенні ПЗФ стикались з багатьма моментів, де, наприклад, керівництво обласне, воно не проти створення об'єкта, керівництво держагентства не проти створення об'єкта, але на місцевому рівні директор лісгоспа, умовно кажучи, на цих ділянках він сам полює, чи полюють його друзі, чи є в нього якісь інтереси. І, відповідно, дуже показовий приклад з Дубінським лісгоспом з розширення Дерманського-Островського парка, де, здається, 3-4 рази ходить через ці рівні, що держагентство каже, ми не проти, але лісгосп проти, обласне каже, ми не проти, але лісгосп проти, і от можливо, коли це все буде вирішено на центральному рівні, будуть виходити з інтересів держави без врахування якихось там договорників на місці, місцевих саме. Далі, знову ж таки, по вимог природоохоронного законодавства завдяки контролю на центральному рівні. Якраз рік тому, коли я ще мав відношення до влади, ми пробували займатися питанням централізації інформації по ділянкам, де заборонено з тих чи інших причин рубати. Наприклад, це ділянки, де заборонено висновком ОВД рубати, репрезентативні ділянки по ФСТ, ділянки охоронних зон, які створені різними наказами в рамках різних там нормативних актів чи тієї ж сертифікації. Наприклад, там, ну,
ділянки, де там по 12-24 заборонено рубати. І коли ми пробували звести таку це все в єдину базу, виявилося, що багатьох лісгоспах навіть уяви не мають, де у них ділянки. Ну, багато лісгоспів там свої висновки ОВД, наприклад, ніколи навіть не відкривали, щоб почитати, де там що заборонено рубати. І фактично, можливо, якщо це буде на центральному рівні, вже можна буде не допускати таких от, ну, зовсім дурних порушень природоохоронного законодавства рубками там, де їх не можна, з різних причин. Знову ж таки, є сподівання, що в такому випадку рубки, які є економічно невигідні, це перші рубки догляду, вони таки будуть здійснюватися в потрібному обсязі, бо дуже показово, я спілкувався з таксаторами, 12-24 збільшила, можливість значно збільшила прохідних і переїжджування, і всі кажуть, да, прохідні нам збільшують, будь ласка, перерахуйте, а переїжджування не треба, переїжджування ми не хочемо робити, як по новим правилам, нам достатньо того, що по старинкам. Далі, наступний – це можливість очистити від корупціонерів та діозних діячів. Скільки я працював, я завжди чув, що дійсно там проблеми звільнити багатьох людей, але, на жаль, це був можливий позитивний момент, але якщо дивитися на призначення в Ясінянському лісгоспі директора, який, в принципі, можна сказати, завдяки йому і з'явилася постанова 1224, так як це єдиний шанс був боротися з такими діячами, ну, як він, і він знову стає директором філії, ну це... Не знаю, це можливий позитивний момент, але, на жаль, поки я цього не бачу. Хоча мені дуже хотілося, і я дуже вірю, що колись таки це станеться, і в рамках цієї реформи одіозні діячі і корупціонери будуть нарешті, ну, викинуті з галузі. Знову ж таки, що є шанс на припинення шкідливих для довкілля практик на рівні філій, де, ну, грубо кажучи, деякі от в Тернопільській області чомусь вважають, що червоний дуб можна садити і далі, там, незважаючи на всі там наукові рекомендації. В тій же Львівській області, наприклад, вважають цілком логічно, що його не можна садити. І, можливо, завдяки тому, що вже не Тернопільська область буде вирішувати, садити цей дуб чи не садити, можливо, вже це питання зміниться. Далі, і дуже важливий момент, знову ж таки, що це дасть можливість залучити висококваліфікованих фахівців на відповідні зарплати на центральному рівні. Бо, ну, наприклад, без гіс-спеціалістів нормальних казати про якесь лісове господарство зараз, в принципі, неможливо. Хороший гіс-спеціаліст, він не буде працювати за зарплату, яку платять в, наприклад, в Держлісагентстві чи міністерстві. Тобто там людині треба платити ринкову зарплату, яка буде там декілька тисяч, наприклад, доларів, ця зарплата. І саме завдяки тому, що буде фінансові ресурси, можливо, на центральному рівні вдасться залучити. Це не тільки про гіс-спеціалістів, хороший юрист коштує гроші, бо фактично зараз... Немає фахівців, які можуть, то, грубо кажучи, питання постанови по лісівництву, я не хочу нікого брати, але Держлісагентство, одна людина може зробити якісну постанову. І було б добре, щоб їх було більше, і сподіваюся, саме ці збільшення зарплат дасть це можливість зробити. Наступний слайд, будь ласка. По негативним моментам. Негативний момент, перший, який я дуже переживаю, і, на жаль, через те, що зараз інформація не публікується, я не можу це як громадський діяч перевірити, слідкувати за цим. Це втрата земельних ділянок. Багато ділянок було в свій час належним чином не оформлено, тільки матеріалами лісовпорядкування. В земельний кодекс були внесені в свій час такі дерибанські зміни про те, що право матеріального лісовпорядкування підтверджується лише в тому випадку, якщо ділянки були надані до моменту вступу земельного кодексу. І коли я ще займався питанням пожежного лісовпорядкування, от, наприклад, в Парінській області я стикався, що в новому лісовпорядкуванні, в порівнянні з попередньому, зникало там 100 гектарів, 200, в одному випадку 3 тисячі гектара зникло, бо там підприємство вирішило від слапа відмовлятися. Тобто раніше це якось пробували контролювати, і є ризик, що, можливо, деякі лісгоспи захочуть такі проблемні ділянки під час об'єднання здихатися. І от це, от навіть коли об'єднання двох лісгоспів було по Херсонщині, стикалися з таким, що землі, яким були передані під заліснення, вони просто вирішили від них, ну як, класична ситуація, передали землі під заліснення лісгоспам, вони зробили них матеріали свого порядкування, не зробили акт на землю. Сільська рада з радістю роздала ці землі під сільське господарство. Відповідно, всі шанси захистити ці ділянки в суді є, але зрозуміло, що лісгоспу зовсім цим не хотіло займатися. І тому при об'єднанні ці ділянки якби зникли. І хотілося б, щоб хтось це, ну, проконтролював, щоб такого не відбулося. Знову ж таки, дуже мене лякало в тому економічному обґрунтуванні, що вважають, що треба збільшувати обсяг зрілого лісу, важкодоступні місця, будувати дороги. Знову ж таки, що у нас є в важкодоступних місцях? Там є логічно ліси найбільш цінні з точки зору охорони біорізноманіття. І теж новий європейський регламент по деревині, він чітко вказує, що деградацію лісів, що прирівнюється до deforestation, є коли ліс, який природний, фактично зрубується, перетворюється в
ліс якби вже вторинний. І в економічному обґрунтуванні ми бачимо те, що в принципі протирічить сучасним підходам про те, що у нас треба взагалі-то зберігати найбільш цінні ліси. Ну і знову ж таки, так як кадри вирішують це, є ризик, що я казав, можливо, позитивно менше гарні практики у нас будуть запроваджені, але є, на жаль, ризик, що, можливо, гірші практики, вони можуть бути теж запроваджені. Це може бути. Наступний слайд, будь ласка. Про земельні питання трошки детальніше. В принципі, я це вже розповів. Оця редакція, яка була внесена в 2019 році, причому, знову ж повернусь до лісового лобі, коли приймався 5650, ми дуже хотіли прибрати цю норму, цю фразу, до набрання чинності земельним кодексом. Але категорична була позиція всіх забудовників, аграріїв, земельщиків, що ні за що, що ця норма має лишатися, ну, тому що не було нормальної свободи. І знову ж таки, що на даний момент закрит не тільки Державний земельний кадастр, наприклад, по порядку лісопорядкування інструкція, яка набрала чинності в грудні 2021 року, мали публікуватися матеріали лісопорядкування, в тому числі і картографічні. Це можна було подивитися, чи під час нового лісопорядкування не відбувається втрата земельних ділянок. Але по факту навіть по західних тилових областях ця інформація не оприлюднюється, що мені зовсім не зрозуміло, яка в цьому логіка. Наступний слайд, будь ласка. Далі момент, який цікавить багатьох, в проєкті закону про подальшу лісову реформу є щодо передачі ДП «Ліси України» комунальних лісгоспів. По комунальним лісгоспам моє бачення, що рівень лісового господарства абсолютно різний. Є такі, як, наприклад, легендарний там Старосамбірський Галсельліс, де просто ніякого лісового господарства не ведеться, самовільні рубки там просто, ну, масові. А є, де, в принципі, там це лісгоспи Житомирщини, вони плюс-мінус, як там середні лісгоспи подолрубили. І є землі комунальної власності, за якими досі не закріплений лісокористувач. Найбільш відомі – це землі, які вже майже не лишилися, це ліси Буча і Ірпеня, які в свій час забудували висотками. І, на мою думку, ну, взагалі, що це в Верховній Раді це норм, перше, юридично сумнівно, по-друге, я думаю, Верховну Раду вона не пройде, але якщо таке відбудеться, то, як на мене, от ті, які комунальні землі не надані в користування, от їх би було б добре все-таки взяти під ДП, бо от це приклад плану насадженого комунальних лісгоспів Чернігівщини. Мені здається, що забезпечити належне ведення лісового господарства і охорони, якщо в тебе тільки така ділянка і більше немає жодних джерел фінансування, неможливо. І якщо, знову ж таки, будуть передані такі ділянки під ДП, то за рахунок можливості перерозподілу фінансування, можливо, вийде зробити належну охорону. В принципі, це і підтверджує, що ці області, де були, наприклад, там Черкаська, передані зараз комунальні лісгоспи в державну власність, там на них трошки більше порядку, ніж там, де вони не були передані. Наступний слайд, будь ласка. Далі є питання інших лісокористувачів. Питання Міноборони я стосуватись тут не буду, бо воно доволі складне і там не можна робити єдиний підход до всього, на мою думку. Є ліси, які належать підприємствам Мінекономіки, Фонду держмайна, можливо, Мінагро. І от це один приклад, наприклад, є таке ДП Вирівське. Це якесь аграрне підприємство, у них є ліси. Навіщо їм ці ліси? Незрозуміло, це рудимент Радянського Союзу, і, в принципі, дуже добре, якщо такі ліси будуть передані під ДП «Ліси України». В свій час, коли я працював в Міністерстві промислу, це зробити у нас не вийшло, якщо ДП «Ліси України» вийде, це буде просто чудово. І якраз, от приклад було по цьому ДП «Вирівське», вони почали рубку в заповідній зоні, парк Оценський потім сказав, що це не вони, і таке враження, що от якраз такі підприємства хочуть побільше скинути виробити, поки у них не забрали ці ділянки. І, знову ж таки, є ще один важливий момент, який дуже хотілося, якби в рамках цієї реформи спробували вирішити. Крім реформи лісового господарства, планується, публічно було озвучено, велика реформа аграрних державних підприємств, яких ще трохи лишилося. Мали створити одне велике аграрне ДП, яким всім цим розпоряджалось. І дуже було б добре, щоб значну кількість цих земель, які планують передавати під це аграрне ДП, особливо це стосується Поліського регіону, не передавали, а передали в ДП «Ліси України». Бо величезна кількість не тільки самостійних лісів, а навіть лісів, які були посаджені свій час за екологічні кіотські кошти, вони якраз на землях аграрних ДП, наприклад, Укрліктрави, там Київська обласна коконосушарка. Також у них є землі, які ще не заросли лісом, наприклад, але не використовуються. І от якраз було б дуже правильно, на мою думку,
щоб це вирішили, не знаю, напевно, Офіс Президента ці питання вирішує зараз, вирішили, що ПДП Лісів України в рамках реформи відразу передали державні землі інших державних підприємств, які ще лишилися. Це могло б дати і де заліснювати, і інвестиції, ті ж карбонові сертифікати залучати. Тому це дуже хотів, щоб воно відбулося. Наступний слайд, будь ласка. Да, по лісовій сертифікації, я бачу, буде окрема доповідь. Там зараз у нас є дві системи. Наскільки я розумію, обидві системи якось адаптувалися до філій. Але мені, в принципі, як природоохоронцю, абсолютно не зрозуміло, як це буде працювати на практиці. Тому що у нас є філії, ну, з абсолютно різним рівнем дотримання природоохоронних вимог. Є, наприклад, такі, де чисто формально, тобто навіть там не знаю, де у них червона книжка, ніколи нічого не визначали, тобто ніяких немає. Є, наприклад, такі, як Тетрівські, де нормально працюють. І мені дуже не зрозуміло, як може бути, що в одному підприємстві з одним менеджментом, з одними фахівцями, один лісгос, грубо кажучи, працює по повному безпреділу і не має отримати сертифікат, а інший працює правильно і має право отримати сертифікат. Питання до менеджменту, як це єдиний менеджмент і наскільки різні підходи до фактичного управління. Дякую, наступний слайд, будь ласка. І ще хотів би сказати, це можна в якійсь мірі навіть ліричний виступ, але це трошки показник, наскільки у нас є проблеми, те, що у нас в державі, в принципі, немає якоїсь такої сталості. І при кожній зміні влади, в принципі, забувається все, що було раніше, і все починає робитися по-новому. Наприклад, прийняли рік тому стратегію 2035 по лісовому розвитку лісів. Наскільки я пригадую, якраз був форум лісової платформи WWF, WWF, призвячений саме лісовій стратегії. Була, знову ж таки, величезна купа учасників, коментарі, всі там сварилися, обговорювали, думали, прийняли стратегію. І прийняли і забули все. Тобто стратегія, вона є документ, який ніде не враховується, ні в розробці, наприклад, нормативних актів по, як були говорили, там правила рубок і правила відтворення лісів. Наприклад, про там подальші заходи по реформі, там по іншим напрямкам. Тобто воно якби, ну, є, але фактично його немає. Це, ну, доволі погано, бо виходить, що з одного боку ми заявляємо якісь пріоритети, а далі через півроку про ці пріоритети повністю забуваємо. Я взяв деякі цитати зі стратегії, на які я не бачу відповіді. Дякую Юрію Віталійовичу, він чітко сказав, що буде проводитися відокремлення функцій ДП «Ліси України» від Держлісагентства, тому, в принципі, по першому пункті питання зняті. Але, наприклад, ну, є пункт, що там Держлісагентство здійснює координацію та монітор дотримання лісогосподарських заходів лісам на власність, надає юридичну освіту та інвестиційну підтримку комунальним лісокористувачам. У мене повне враження, що цей пункт, наприклад, ніхто навіть про існування не знає, ніхто не планує виконувати, хоча свій час, коли ми були на навчальній поїздці в Сполучених Штатах, нам показували на практиці, що там величезна роль саме Державної лісової служби в тому, щоб іншим користувачам лісів надавати ту підтримку завдяки компетенції, які є у держави, але не маючи користувачів. І ще деякі цитати, які, в принципі, було б добре в рамках реформи розглянути, бо якби реформа враховувала більше стратегії, але його немає. Наступний слайд, будь ласка. Ага, це вже останній. Тому, якщо підсумувати, з мого погляду, як природоохоронця, я, в принципі, бачу в реформі в перспективі більше позитивних, ніж негативних, але багато залежить від кадрової політики, і те, що зараз відбувається, мене, чесно кажучи, дуже розчаровує з того, що я бачу, і дуже хотілося б, щоб в рамках реформи більше говорили, як правильно казав Сергій Вікторович, не тільки про економічні аспекти. От я б дуже сподівався, що буде не тільки сильний відділ по піару, по там сертифікації, по чомусь іншому, а на мою думку, в ДП «Ліси України» мав би був відділ там мінімум з 5-6 людей саме по біорезноманіттю, які були лісові фахівці по біорезноманіттю. Бо ну нікуди вже не дітися, треба буде і оселище визначати і виконувати всі європейські підходи, всіх європейських директив. І тому, якби ця реформа це можливість, і дуже хотілося, щоб ця можливість була використана. Дякую. Дуже дякую. Чи будуть запитання, будь ласка, піднімайте ручки або пишіть у чаті. Поки процес триває, я відповім на питання щодо презентації. Усі матеріали будуть висвітлені на сайті Української лісової платформи. Лінк вам надсилали раніше, але
щоб не загубили, також продублюємо надішево посткомунікацію із лінками, де ці всі матеріали будуть розміщені разом з YouTube-каналом, де буде записаний і викладений сьогоднішня наша зустріч. Тому всі матеріали будуть доступні в публічному просторі. Чи будуть запитання до пана Петра? Запитань ні в чаті, ні серед аудиторії я не бачу. У нас є запитання до представників ДП «Ліси України». Чи є хтось, хто міг би на них відповісти? Руку. Так, а я не бачу піднятих ручок. Але якщо хтось є, будь ласка. Можливо, вже опустили. Роман Дмитрович, ви хотіли задати питання, чи мені? Ні, здалося, все окей. Чи є представники ДП «Ліси України», хто міг би відповісти на питання, які надіслані до нас у чат? Та ж сама кадрова політика, знову ж повторюється питання, фотофіксація, лісопромисловий комплекс, такі інші. На даний момент немає. Добре. Тоді пропоную перейти до наступного доповідача сьогодні, і після перерви можливість буде виступити кожному до обговорення з регламентом до 3 хвилин. Я про це нагадаю. Якщо у вас є якісь думки, якими ви б хотіли поділитися, ви вже можете їх обдумувати і формулювати коротенький свій такий спіч. Будь ласка, чи є Сергій Розвод присутній? Чи має можливість поширити екран? Сергій Володимирович. Так, добрий день. Зараз я попробую поширити екран. Так. Так, все працює. Да. На повний режим, будь ласка, і розпочинаємо. Зараз попробую на повний режим. Зараз. Зараз у мене трошки світло нас виключили, я не можу переключити через. Так, видно? Поки що в звичному режимі. Має бути в повному. Зараз можливо, це зум налаштування інші. Якщо є можливість, я можу вам, в принципі, допомогти з презентацією. Можете, да, тоді включіть його, да, бо тут у мене на двох моніторах просто комп'ютер був, а виключили електроенергію, то воно. Тоді, будь ласка, завершіть демонстрацію екрану, і я включу вашу презентацію. Так. Все, да? Так, повинно працювати мій екран. Все, дякую. Ну, будь ласка. Так, я хотів би в цій презентації коротенько пройтись по тих моментах, які зараз ми бачимо, що відбувається в лісовому господарстві в сфері лісової сертифікації. От, тому, ну, в першу чергу, звичайно, я хотів би звернути увагу на ті моменти, що вже досягнуто, і яким чином можливий розвиток у подальшому. Ну, тут наступну презентацію, будь ласка. От я побудував цю доповідь таким чином, що вперше ми розглянемо сучасний стан сертифікації. Хочу звернути увагу, що я не акцентую на одній системі сертифікації, тому що їх у світі є багато, в Україні є їх декілька. Звичайно, що найбільш у нас набула розвитку – це сертифікація лісової наглядової ради FSC. Ось. Тому щодо зростання, то, скажімо, динаміки зростання, то, звичайно, тут буде більше акцент на FSC. Але, в принципі, я намагався це вибудувати з огляду на будь-яку систему, яка переслідує однакову мету – це сталий розвиток лісового господарства в країні. Далі, будь ласка. Що ми бачаємо
як позитивним внаслідок впровадження лісової сертифікації у нас в країні. В першу чергу, це те, що завдяки сертифікації все-таки пішли певні ідеї сталого розвитку і вимоги стандартів сертифікації, вони пішли далі і відповідно стали одними з таких важелів чи одним з таких поштовхів до втілення в життя, наприклад, там оцінки впливу на довкілля, да, більш широкого доступу громадськості до інформації, розроблення механізмів доступу до цієї інформації, потім розвитку різних політик на підприємстві, в тому числі там і антикорупційної політики. Потім дало свій, так сказати, відображення на природоохоронне законодавство от України. Тут я ще хочу, так скажем, зазначити, що оці пункти, вони не є в ієрархії, хоча я намагався, але вони між собою дуже взаємозв'язані, ієрархію я вибудовував, так скажем, чисто суб'єктивно. Далі, другий принцип, чи другий пункт, це сприяння впровадженню міжнародної практики управління. Я вважаю, це теж дуже вагомий момент, який треба відзначити, тому що багато в чому лісове господарство України, я в цьому переконаний і можу переконати будь-кого, що в багатьох випадках воно краще ведеться, має кращу практику, ніж в світі, в багатьох моментах. Але є інші моменти, які наше лісове господарство і практика ведення, практика управління, вона значно відстає. Тобто в нас немає комплексності в підходах, в лісівничих, управлінських, господарських. Через то, власне, сама сертифікація і самі підходи сертифікації, вони дозволяють підприємству створювати цей комплексний погляд на ситуацію і застосовувати якийсь так системний комплексний підхід до ведення господарства. Це, я вважаю, надзвичайно позитивний момент, який має і в подальшому от розвиватися. От в першу чергу я в дужечках оце де маленькими там писав, це якби моменти, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. Тому що от я вже виступав на багатьох форумах і навіть при розробці стандарту, коли ми розробляли національний стандарт, я був залучений експертом і при тій схемі сертифікації. І я от відстоював і показував, що в нас в лісовому господарстві повинно бути стратегічне планування. До цього часу, якщо ви звернете увагу, в нас немає достатньо уваги якраз стратегічному плануванню. В нас до цього часу немає політики, затвердженої державної політики. Це є елемент стратегічного планування, це вершина стратегічного планування. Далі йде стратегічне планування саме як таке. Тобто це планування на великий там проміжок часу, там 5-20 років. В лісовому господарстві стратегічне планування може і до 100 років бути. От, і до 200 років бути, по суті. Тому що якщо політика – це рамкова, якась певна річ, так? А планування вже стратегічне, воно показує певні моменти, інструменти, якими будемо рухатись. І далі вже має бути перехід на тактичне планування, на щорічне. Так ось у нас цього проміжку у нас немає. У нас у підприємстві тільки виробничий фінансовий план. Це елемент тактичного планування. Елемент стратегічного планування у нас тільки проєкт організації розвитку. Але це ресурсний документ. Він відображає тільки управління ресурсами. І то тільки природними ресурсами, лісом. Все інше в підприємствах ми не бачимо. От, власне, оцей системний підхід і до стратегічного планування теж вимагає сертифікація, щоб на підприємстві чітко прослідковувалися якісь причинно-наслідкові зв'язки. Що заплановано було, на скільки там років, наприклад, на 5 років, як воно поступово втілюється в життя, чого досягнули. Наступне. Воно теж витікає з попереднього, що це поліпшення внутрішньої системи управління. Це, я вважаю, величезний недолік в підприємств, в багатьох організацій, коли в них немає чіткої побудови системи, чіткого розподілу повноважень керівництва підприємства і взагалі між персоналом. І відповідно це призводить до того, що не можна знайти відповідально за конкретні процеси. А
основна вимога до належної системи управління – це щоб було чітко, зрозуміло, хто відповідає за той чи інший напрям господарської діяльності. На деяких підприємствах це просто катастрофа. От, за деякі моменти відповідають зразу декілька людей, за деякі не можна знайти взагалі відповідального. Через то оце поліпшення внутрішньої системи, вона теж доволі таки, як ми спостерігаємо на сертифікованих підприємствах, вона поліпшується. Власне, хочу сказати, що і сертифікат в нас отримали підприємства, в кого ця система вибудована була, але і вони бачать недоліки в своїй організаційній системі і її покращують. Далі, те, що я вважаю одним з таких моментів, це поліпшення культури виробництва, який кидається в очі будь-кому, хто приїжджає і дивиться на лісове господарство зі сторони, іноземному гостю, якомусь відвідувачу, там, чи навіть тому, хто не стикався зі своїм господарством, перший раз попадає в виробництво. Йому зразу кидається в очі культура виробництва. Не тільки охорона праці, це я для прикладу написав, але от простий приклад, коли ми свій час з іноземцями попали в лісництво з одного з підприємств, в лісництво, і вони побачили контору лісництва, фешенебельна контора, що дійсно іноземець здивувався, яка в нас таких офісів немає, центральних офісів підприємства. Але поруч з лісництвом знаходиться господарська частина, де гаражі і так далі, а там все занедбане. Без вікон, ну, повністю гармида. І для нього це, так скажемо, було дуже шок. Тому що каже, як так можна? Тут рядом контора, вона ще позолоти не вистачає, тут далі, а рядом тут повністю гармида. Тому поліпшення культури виробництва на ділянках теж. Підприємства, якщо вони починаються все комплексно вибудовувати відповідно до вимог стандарту, в них і на ділянках вже ми бачимо збір сміття в спеціальні мішки, і відповідно вже для сторонньої людини це теж показник, що в лісі немає побутових відходів, от вже якась вже дотримується чистота, і це все потім відображається на іншому, тоска на охайності побутових будиночків. На лісосіці, знову ж таки, на одязі працівників. От, і знову ж таки, якщо охорона праці, ми вже бачимо, як вже підприємства, якщо вже закупили амуніцію, почали працівники з нею працювати, то вони відповідно вже починають відноситися й до роботи. І сама якість робіт навіть, це впливає на якість робіт, оскільки працівник вже бачить, що він вже є цінною особою, життя якого, по-перше, цінується, от, і здоров'я. Наступний такий великий кластер – це поліпшення комунікації з зацікавленими сторонами. Це була значна прогалина взагалі в нас в законодавстві і взагалі в відношенні підприємства до цього процесу, оскільки в нас чомусь традиційно підприємства вважали, що вони самі по собі, а громади, зацікавлені сторони мають самі по собі жити. І вони не повинні взагалі втручатися і знати про те, що відбувається на підприємстві. Так от, якраз в межах сертифікації підприємство чітко визначило межі і саму систему інформування. І, відповідно, дуже велика частина питань, якихось гострих моментів, вона знімається. На тих підприємствах, де система комунікації налагоджена відповідним чином, там ці проблеми, ну, фактично зведені до нуля. От, якщо там якісь є проблеми, значить система комунікації все-таки ще недостатньо наладжена. І наступний такий теж частина питань це сприяння збереженню біорізноманіття. Це теж важливе питання, оскільки в нас система охорони природи начебто побудована була. Але якщо копнутися глибше, то були теж великі прогалини. Зокрема, збереження невеликих там біотопів, екотопів. Далі, відповідно, насаджень там, водоохоронних, хоча в нас воно прописано в законодавстві, відбувалося в нас неналежним чином. В нас на лісосіках чомусь раніше, це ще років навіть 15 тому, було це завжди, так скажемо, практика повністю вирубувати в нуль. Незалежно від того, чи є там певні дерева, які мають господарську цінність чи ні, все вирубувалось.
Зараз, як ви можете побачити, сертифіковані підприємства залишають дерева біорізноманіття, те, що я вже сказав, там біотопи залишають, залишають якісь куртини дерев, які теж цінні для збереження, ну, для тварин та і збереження навколишнього середовища. Тому от це те, що я бачу, та скажемо, основні позитивні моменти. Є, звичайно, ще позитивні моменти, але вони більше зв'язані з тими, що ми тільки що розглянули. Наступне питання. Але є фактори стримування. І я вважаю, що тут я більш теж пробую як ієрархію побудувати. І перша, от в мене всі мої колеги з цим згодні, переконані. Перше – це освіта. Недостатня освіта персоналу. Це просто в багатьох підприємствах катастрофа. Тому що якщо працівники не знають елементарних речей, які навчаються ще навіть в технікумах, от, не говорячи вже про вищих учбових закладах. От, і пояснити завдання керівництва, там, йому пояснити завдання сертифікації просто не може. Поставити завдання якісь виконати не може. І відповідно недостаток освіти, він просто-напросто нівелює всі інші якісь потуги от виконати вимоги стандарту і взагалі стало управління лісами. От. Ну, простий банальний приклад, як в нас деякі аудитори от стикались з тим, що працівники вищої системи менеджменту, він не знає, що таке бонітет, наприклад, або не знає призначення прохідної рубки, мета прохідної рубки. От. Що завгодно може розказати людина, але тільки не те, що в дійсності лісівництвом, от, лісівничним правилом вимагається. От. І інші були, так скажемо, питання. Просто подекуди це шок. Далі, те, що ми вважаємо, нераціональний розподіл повноважень. Це теж величезний недолік, особливо в системі сертифікації, коли повноваження за сертифікацію всі покладаються на одну людину. Вона має бути відповідальна за все. І відповідно, по-перше, це стає ключовою людиною. Якщо вона звільняється, система сертифікації на підприємстві повністю падає. По-друге, ця людина, вона, ну, в житті, хоч би яким вона не була здоровою, розумово, так скажемо, чи геніальною, вона не зможе потягнути всі процеси, які мають бути дотримані. І це і недоцільно, і нераціонально, оскільки сама система сертифікації, вона повинна бути інтегрована в систему управління підприємством. Далі, наступне, це недостатнє розуміння процесів сертифікації і відповідальності, як утримання, утримувача сертифікату. Так? Тобто, що мається на увазі? Що самі підприємства подекуди, вони це все відносять до цього спрощено. І те, що я попередньо говорив, вони не інтегрують систему. В них вона намагається існувати якби паралельно з системою ведення лісового господарства. Це от певні якісь документи для сертифікації, це для нас. Це теж недопустимо і це теж гальмує весь процес. І відповідно, щодо відповідальності, багато, так скажемо, підприємств, ну, керівників, я от в першу чергу хочу зазначити, керівників підприємств, вони не розуміють самої відповідальності, взагалі самої системи. І відповідно, от, коли підприємство втрачає сертифікат, тоді вони починають відчувати, що це важливо, оскільки зразу до них звертаються споживачі, які купують продукцію, які хочуть купити сертифіковану продукцію, і починають задавати їм питання. І тоді вже починається якийсь рух, от, запізнення, звичайно, рух, тому що всі невідповідності в більшості випадків, які на підприємствах проявляються, їх можна виправити заздалегідь або взагалі їх передбачити і просто не допустити. Далі, теж воно, як попередньо виникає, що недостатня зацікавленість і керівництва, і персоналу. Ну, в першу чергу, ми побачили вже закономірність. Там, де оплата праці низька, от, в персоналу, відповідно, зацікавленість сертифікації в нього низька. І, відповідно, виконавча дисципліна низька. І тому це один з важелів, з таких аргументів, звичайно, це оплата праці. І другий аргумент – це ставлення, як випливає з попереднього, керівника до цих процесів. Якщо керівник ставиться до цього несерйозно, як до якоїсь побічної роботи, відповідно ставиться так і персонал. Тому що
На персонал спочатку накладаються певні посадові обов'язки по виконанню лісогосподарських робіт, а сертифікація десь там на задньому плані. І знову ж таки, вже з цього виникає інша проблема – формалізація підходів до виконання вимог стандарту. Тобто підприємство це все спрощує, все, так сказати, мінімізує, от, і відповідно це все зводиться до того, що немає такої комплексу, носить це все фрагментарний характер. І те, що останнє, це звичайно, тут в даному випадку, це умовно останнє, що економічні і ресурсні обмеження на підприємство. Одна справа, коли підприємство налагодило свою систему належним чином, і в них є достатньо, скажімо, фінансових ресурсів, прибутків, вони можуть далі вкладати, інвестувати. Звичайно, що це залежить від самого управлінця, який вкладає в це гроші, намагається вкладати, тому що є випадки, багато підприємство, великі фінансові ресурси є, але в елементарні речі воно не вкладає свої фінанси. От. Ну і друге теж обмеження – це в нас податкове навантаження. Деякі підприємства, вони самі навіть доводили, от показували от їхні плани, що вони хотіли б купити, які основні засоби. Але основні засоби дороговартісні, вони можуть купити тільки з чистого прибутку, а потім його поступово амортизувати. Ну той чистий прибуток, який в них залишається, вони не можуть закумулювати, тому що для цього треба там 10-15 років, щоб купити, наприклад, там достатньо харвестер, форвардер там і ще деяку техніку супроводжувальну. Через то оновлення основних засобів воно відбувається дуже поступово. І те ж саме там стосується іншої там техніки, інших впровадження нових якихось методів ведення лісового господарства. Наприклад, в Карпатському регіоні про створення мережі лісовозних доріг шляхом терасування гірських схилів, щоб це зменшити водяну ерозію, це ну, для них це як політ в космос. Вони просто деякі далі з госпи вони створили ще в радянський час, навіть зараз вже за часів України незалежної. Вони створили, так скажемо, певну мережу, але більш таку її широку цю мережу вони вже створити не можуть. Просто не вистачає фінансових ресурсів. Через то вони тільки підлатують дороги. І ми бачимо в Карпатах ця проблема – трилювання вздовж потоку, вздовж схилу, а не якимось чином це здійснювати, як це вимагає взагалі в нормальних цивілізованих країнах. Далі, будь ласка. Це ми з вами якби розглянули, які до цього моменту, от які відбуваються в нас і позитивні, і негативні, да, от ситуації. Далі я хотів би зазначити, що зараз ми бачимо, що можуть зараз, яким чином поштовх, що може дати поштовху до подальшого розвитку сертифікації. Це я говорю з умови централізації от всіх філій, скажімо, ДП «Ліси України», як одного, так скажімо, підприємства, який матиме цілісну якусь структуру управління і може керувати, так скажімо, всією системою. От, то це перше те, що ми бачимо, можливість централізованого контролю за дотримання вимог стандарту. Що це мається на увазі? Що на підприємстві можуть бути як сертифіковані, так і не сертифіковані, до речі, філії. І тут я з Петром дещо не згодний, тому що вирівнювання вимог до кожної філії – це буде дуже тривалий процес. Можуть бути навіть тимчасові прогалини. Навіть може бути, що якесь підприємство було утримувачем, і його сама ДП, ну керівництво, скажімо, ДП «Ліси України», воно само скаже, що поки ми не будемо його сертифікувати, поки він не виправить умови. Але для цього їм треба мати якусь зворотню інформацію. Тобто вони повинні мати певну якусь отриману інформацію і потім приймати на основі цього рішення. Тому, власне, якщо буде створений якийсь відділ внутрішнього контролю чи внутрішній відділ сертифікації, вони тоді зможуть здійснювати внутрішні аудити, якимось чином ці аудити в себе документувати, і потім контролювати ці процеси. Да, можна навіть автоматизувати ці процеси по збору і аналізу інформації. Але це потрібно буде зробити в найближчій перспективі. Далі, те, що я бачу, відкривається можливість, це уніфікацію у підходах щодо дотримання стандарту. Тому що є в нас багато чудових лісгоспів, чудова система управління,
Але підходи деякі по дотриманню вимог стандарту, в них дещо відрізняється. І в кожного є аргументація щодо кращих якихось практик, щодо дотримання сертифікації і вимог стандарту. Їх треба, фактично є можливість для центрального керівництва зібрати всі, закумулювати і виробити якусь спільну політику для всіх підприємств. Яким чином потрібно це здійснювати? Звичайно, з урахуванням якихось регіональних особливостей. Наступне. Можливість поліпшення кадрової політики. Це теж, я вважаю, важливий пробіл, у нас в галузі, і я не знаю, чи яким чином, він має бути виправлений. Тому що чітких вимог до якраз кадрової політики, вона не прослідковується. Це ми просто отримуємо інформацію від багатьох зацікавлених сторін, коли проводимо інтерв'ю. І навіть на підприємствах деякі просто не розуміють самих підходів. Оскільки чудові керівники і менеджери, які в змозі на підприємстві налагодити систему, вони в цю систему чомусь не попадають або вилучаються. Керівники, які на інших напрямках десь працювали і себе ніяк не проявили, вони стають керівниками підприємств. І відповідно ця система, вона починає рушитись. Тому це дуже важливе питання, вважаю, і воно теж, мабуть, перегукується з тим питанням, що ми говорили про освіту. Все-таки освіта, поліпшення освіти – це, знову ж таки, дуже важливий момент. Далі, щодо розвитку самої стандартизації. Я вважаю, що теж, якщо буде, як в першому пункті я зазначив, централізований контроль за дотримання вимог, буде якась накопичена інформація, яка дасть можливість ініціювати, наприклад, для робочої групи національної і внести певні зміни в національний стандарт для його поліпшення і для більш, органічного вливання цього стандарту в нашу національну практику ведення лісового господарства. Це теж можливо. І без того, що воно буде порушувати основні принципи, сталого ведення лісового господарства. Наступний момент – це поліпшення відкритості лісової галузі для громадськості. Тут теж дуже великий напрям роботи, який може бути поліпшений, оскільки щодо деяких підприємств, щодо деяких напрямів роботи, все-таки є певний інформаційний вакуум, який потрібно закрити. Тому в першу чергу підприємству потрібно виробити якусь модель комунікації, неформальну, тому що це буде основна проблема, і я вважаю, це буде помилка, якщо це буде все формалізовано. Вона має бути відкритою і постійно має бути обмін інформацією. І до рівня, територіальних громад. Не тільки великих якихось екологічних організацій, але до рівня громад. Тому що все-таки громади – це вони найбільш зацікавлені, як показує практика і наше анкетування, в веденні лісового господарства. Далі, те, що я бачу, ще один великий момент – це великі можливості для співпраці з потужними міжнародними комерційними і некомерційними організаціями. Деякі організації, вони готові дати свою якусь інтелектуальні надбання, навіть подекуди інвестиції, але вони не знають і не можуть комунікувати з маленькими підприємствами. А в даному випадку відкриваються якраз оці можливості для комунікації з ними і те, що говорили попередні доповідачі, відстоювання своїх інтересів на міжнародних ринках. Тому що часто-густо, навіть наше лісове господарство, що дуже прикро, воно критикується якраз за ті речі, які насправді, не відбувались. І тому тут потрібно якраз і юридична певна робота, і піар-робота по просуванню нашої якраз лісівничої ідеології і її демонстрації на міжнародних ринках. А в нас те, що я вже говорив, є що показати. Особливо надбання в лісомеліоративній якраз напрямку. Те, що в нас зараз теж занедбано, по суті. І останнє те, що тут я хотів сказати, це теж поліпшення культури виробництва. Подальше поліпшення. Звичайно, в деяких лісгоспах доволі таки на високий рівень. Навіть
ФОПи, які працюються, скажімо, приватні підприємці, які надають послуги, в них теж цей рівень піднявся, тому що лісгосп вимагає підняття цього рівню. Але це не у всіх підприємствах, і подекуди є прогалини навіть доволі таки хороших, та скажімо, сертифікованих підприємств. Наступне, будь ласка. Ризики, які знецінюють ідею лісової сертифікації. Я вважаю, що їх може бути більше, я теж їх так згрупував. От. Перше, це те, що я боюся, що при створенні ДП «Ліси України» як централізованого підприємства може бути зниження внутрішніх вимог до системи управління ведення лісового господарства. Тобто, надбання деяких підприємств, які піднялися в рівні дуже високо, вони можуть просто бути штучно чи не навмисно опущені до рівня якогось середнього. Тому що деякі підприємства не можуть дотягнутися фізично, навіть теоретично деякі підприємства не можуть дотягнутися до високого рівня в зв'язку з особливостями ведення лісового господарства в тих регіонах. От, наприклад, південних регіонах. Там є свої особливості, і там можна підняти, але там не можна там досягти певних якихось показників високих. Але цей ризик, я вважаю, що він буде основним на найближчій перспективі. Далі те, що він теж взаємозв'язаний з попереднім, це зниження стимулів для підтримання сертифікації на належному рівні. Тому що оплата праці, те, що ми говорили в попередніх пунктах, вона може вплинути кардинально. Якщо у людини низька оплата праці, мотивація впаде. Якщо не буде достатніх фінансових ресурсів виділятися, або просто забираються всі фінансові ресурси підприємства, мотивація впаде. І відповідно, це теж може призвести до того, що сертифікація або вона згорнеться, або вона просто буде предметом критики для різних екологічних організацій і міжнародних в тому числі. Далі, збільшення, наступний пункт – це збільшення ризику створення негативних інформаційних приводів для виставлення наших там чи закордонних ЗМІ. Це теж з попередньо випливає. Ці, якщо проблеми, вони будуть накопичуватись, вони будуть проявлятися, а вони, звичайно, будуть відображатися в засобах масової інформації. Але в даному випадку, якщо ця проблема якась буде виникати, вона буде стосуватися не якогось там підприємства. От якщо, наприклад, мається на увазі, як раніше було, да, там нещасний випадок стався чи ще щось, воно більше якось стосувалося цієї проблеми і, по суті, мало проєктувалося на галузь, хоча інколи проєктувалося. Зараз це буде проєктуватися зразу на ДП «Ліси України». І, відповідно, наслідки, так скажімо, цих накопичення, точніше, негативу інформаційного, воно може призвести до того, що Україна буде виглядати, чи там наше ведення лісового господарства, просто як суцільний негатив. Наступне – це зростання ризику надмірних комерціалізацій лісівничих підходів лісоуправління в цілому. От те, що сказав Сергій Вікторович, я теж погоджуюся, от в статуті «Ліси Україна» основна концентрація йде на прибутковість. Хоча це навіть з точки зору діяльності акціонерного товариства, це теж невірно. Так як декларується, що це буде акціонерне товариство. Хай навіть 100% акцій буде належати державі. Тому що це буде ахіллесова п'ята взагалі от цього всього процесу. Оскільки ДП «Ліси України» зараз акціонерним товариством, на мій погляд, воно не може бути. Тому що акціонерне товариство, в першу чергу, воно повинно звітувати перед своїми акціонерами, навіть якщо це буде держава, про свою капіталізацію, про динаміку капіталізації. А капіталізація, в першу чергу, впливає на вартість акцій. Тобто, зростає капіталізація чи ні? Про що буде зараз звітувати чи ДП «Ліси Україна», якщо в нього немає цього показника капіталізації? Оскільки основний ресурс, який входить в капіталізацію, це вартість лісу і вартість землі, вона не стоїть на балансі і не є активом його. Тобто, якщо буде звітувати про капіталізацію, про зростання капіталізації підприємства, то відповідно що? Це побудовано стільки-то лісництв, там, чи стільки-то нижніх складів, там, чи ще чогось іншого. Це не є показником.
І для акціонера головне, до речі, теж те, що в них написано в статуті, це прибутковість. Ні, для акціонерів прибутковість – це один з показників. А інший показник важливий, чи можливо навіть перший важливості – це капіталізація. Тому що чим більше капіталізація підприємства і чим динаміка її зростання вища, тим вище зростання акцій. От, тому що капіталізація – це ділиться на кількість акцій, відповідно, кожна акція має якусь ціну. Відповідно, цей показник спочатку йде зростання капіталізації, потім продуктивність праці – це один з теж важливих показників, і потім прибутковість. Прибутковістю можна навіть пожертвувати на перших порах, тому що якщо є стратегічний план і акціонерам довести, що вартість акцій вона буде зростати в ціні і потім це вплине на збільшення прибутковості, то в нормальному суспільстві вони можуть пожертвувати і прибутковістю. Тому в даному випадку це Ахіллесова п'ята, я вважаю, взагалі це реформування. Вона повинна бути. Я це ще в 2007 році при Україно-Шведському проєкті, коли я приймав участь, я там написав статтю, як працює, наприклад, державне підприємство акціонерне Sveaskog в Швеції. І там я тоді показав, в чому особливості, як воно повинно бути. І наступне те, що я хотів сказати, це формалізація сертифікаційних процесів. Тобто, те, що ми і попередньо говорили, і ці ризики, вони залишаться. Якщо буде формалізація, і сам принцип буде порушений, постійно вдосконалення. Тому що основний принцип розвитку будь-якого підприємства – це є принцип постійного вдосконалення, що вони постійно повинні прагнути щось краще зробити, розвинутися і продемонструвати це і своєму персоналу, і суспільству в цілому. Відповідно, ми тут бачимо, що схильність підприємств, вона завжди, звичайно, є до формалізації процесів, тому що це зменшує кількість необхідних ресурсів, спрощує, так сказати, підходи. Але в даному випадку, якщо буде зменшена система контролю чи погіршена система контролю, це може призвести просто теж до дискредитації самої ідеї дотримання вимог стандарту. Ну, власне, оце все, що я хотів показати. Якщо якісь є питання, то будь ласка. Дуже дякую, Сергій Володимирович. Та у нас вже є піднята рука, вже хвилин 20 висить. Даніл Маландій, будь ласочка. Добрий день, слышно меня? Так, да, чуємо вас. Я просто хотів отметить для себе, чому я підняв руку. Ви сказали, що може существовать какой-то дифференцированный подход к сертификации филий. В связи с этим у меня вопрос. Не кажется ли вам, что от того, что будет дифференцированная сертификация, вот эти филии будут продолжать себя осознавать как лесхозы? А это ведь глобальная ошибка. У нас на сегодняшний день есть только один лесокористувач, который может быть власником цієї деревини, і потім тільки її на філії передавати. Я просто не розумію, як це согласовується юридично. Я, скоріше, тоді підтримую думку колеги Петра Тестова. Як ми можемо? Отакої філії ми даємо такий сертифікат, сертифіцируємо по одному там принципу. Вам сертифіцировать, по большому счету, нужно именно ДП «Ліси України», поэтому уніфіцированный подход. А если это невозможно, то тогда нужно взять и признать недостатки этой реформы. Очень плохо, что и Балаховец, и Лыцур, они так быстро убежали. К ним очень большое количество вопросов по этой реформе. Они рассказали, как все хорошо, но услышать, как все может быть плохо, не захотели. Вот хотелось бы вашу оценку. Я не понимаю, как можно сертифицировать филии отдельно. Спасибо. Спасибо за вопрос. Ну, тут более, так скажем, надо тогда глубоко объяснять. В первую очередь, что такое сертификация, цели сертификации? То, что и руководство, и иногда заинтересованные стороны, они немножко не понимают смысла. То есть сама сертификация, она оценивает систему управления предприятием. Вот оно даже называется forest management, да, оценивается. То есть аудиторы оценивают, как управляется тот или иной, так скажем, участок управления. У нас было такое понятие, но сейчас оно немножко расширено, Forest Management Unit, это единица лесоуправления. Сейчас просто Management Unit. Что туда входит? Это как раз лесной фонд, который как охопленный у нас,
Я думаю, що ви можете спокійно говорити українською. Я добре розумію, я, щоб час скоротити, я не вузько. Хорошо. Тобто, вона, ця система управління охоплює певну, якийсь певний територію, лісовий фонд. Відповідно, щодо цієї території є план розвитку, да, те, що ми казали, проект організації та розвитку лісового господарства, лісопорядний проект. Відповідно, сама сертифікація, вона передбачає, що може бути сертифіковане якраз управління оцією територією, от щодо цього проекту лісоуправління. Тому що я просто розумію, що ви проєктуєте це якби на Україну, да, от як це відбувається, але в світі є величезні корпорації, в якого є територія лісоуправління. Одна, наприклад, в Малайзії, друга в Африці, третя в Південній Америці. І відповідно ведення там лісового господарства, воно може відрізнятися. Корпоративна політика самої цієї компанії, вона звичайно є одна, вона не може її міняти, так? І вона звичайно в своїй стратегії має підтягнути всі ось свої ці підрозділи до якогось рівня. Но при тому, що вона оцінює ситуацію, яка є, вона дивиться, наприклад, в Малайзії їхній підрозділ, він відповідає вимогам. І вони його висувають на сертифікацію, так? Тому що ці вимоги в нього дотримуються по всіх параметрах. Він бачить, що дійсно достойно. А, наприклад, в Південній Америці по певних параметрах не проходить. Там це не означає, що там вони порушують законодавство, що якісь там кардинальні такі порушення, що прямо все треба закривати там і нічого не робити. Ні. Просто вони бачать відповідальність і кажуть, що от по таких параметрах ми ще підтягнемо і потім його висунемо на сертифікацію. Через то при одному підприємстві, якась величезна корпорація, в нього може бути сертифіковані різні підрозділи. І це, так скажімо, ніяким чином не впливає на в цілому на імідж цього підприємства. Навпаки, якщо підприємство правильно покаже свою політику, які він кроки робить і заходи для поліпшення цієї ситуації, так? Тоді можна буде зробити висновки, чи вони рухаються в певному напрямку, чи ні. Через того тут я з вами якраз і погоджуюсь, що дійсно от на майбутній перспективі це все повинно бути підтягнуто і відповідно до якогось певного рівня. Але як показав досвід інших країн, зокрема в Прибалтійських, в Прибалтиці, да, і там інших, що концентрація, так скажемо, сертифікації, укрупнення цієї сертифікації, це теж є великий ризик. Тому що при сертифікації, якщо порушення на одному з напрямків, на одному з підприємств, ну, допустимо, в нашому випадку з філій, вона зразу ж проєктується на всі інші філії. І якщо, наприклад, на одній філії буде, наприклад, там три значних невідповідності, на іншій філії ще три значних невідповідності, а це вже буде шість, а допускається п'ять. Відповідно, що зразу має бути негайно призупинений сертифікат. Відповідно, якщо буде призупинений сертифікат, він буде призупинений на все ДП Ліси України. От, відповідно, тут вже треба виходити з точки зору ризиків. І, відповідно, ризиків економічних. Що їм краще? Зекономити на груповій сертифікації, да, такі в цілому, і да, вони менше понесуть затрат. От, незначно, ну, менше понесуть затрат. Але як втрата сертифікату, до яких затрат втрат принесе в подальшому. Через те тут треба на терези ставити і ті витрати, і там доходи. І дивитися. Ну, сподіваюсь, що відповів на ваше питання. А, ні, я зрозумів, що в принципі юридично це можливо, диференційовані підходи в залежності від філії. Але ви колегам із ДП Ліси України об'ясніть, що ризики це вони несуть в центральному офісі, а не там на місці. Ну, звичайно. Це я думаю, що вони це усвідомлюють, тому що і ми спілкувалися з ними, і наскільки ну я наприклад, зрозумів, що доволі таки в правильному напрямку, то скажемо, йде мислення. Але як воно буде втілення в життя, це вже покаже подальші, то скажемо, кроки. Добре, чудово. Маємо підняти руку представників ДП Ліси України. Поки вимикаєте мікрофон, зауважу, що у нас прийшов маленький коментар від представників Львівської ОДА щодо представлення керівників обласним адміністраціям через процес відправки лісоматеріалів. Прошу звернути увагу на цей коментар. І, будь ласка, вам слово. Доброго дня. Нестеряк Юрій, Центральний офіс ДП Ліси України. Чутно? Так. Дякуємо, Сергій Володимирович, за гарну доповідь.
От і насправді дуже приємно чути, що більшість проблем, про які ви говорите, які були виявлені попередні з результатами попередньої вашої роботи і аудитах державних лісогосподарських підприємств, то наразі наша існуюча модель допоможе їх вирішити. От також дякуємо за ті рекомендації, які потрібно втілити в життя, щоб не допустити недоліки у лісогосподарювання. Щоб їх було поменше, центральним офісом зроблено вже наступні кроки. В офісах визначено людей, які відповідають за координацію питань сертифікації за різними системами. Так? Далі відповідальні особи є і за розвиток цього питання в кожній філії. Відповідно, в центральному офісі також це питання координується. Центральний офіс керівництва ДПЛІСи України виражає, значить, прихильність принципам і критеріям і вимогам діючих принципів, існуючих в наших філіях систем сертифікації. Також з метою роз'яснення тих питань, які необхідно вирішувати, яких потрібно дотримуватись, нами запроваджено низку семінарів навчальних та із залученням різних фахівців за напрямками. Безпосередньо розглядаємо як питання охоронної праці, як питання, що стосується збереження кадрового потенціалу, економічного, фінансового та іншого характеру. І намагаємося їх вирішувати. От також, якщо взяти інформацію із сайту FSC Україна, так, то там станом на кінець 2022 року в Україні було утримуючи 93 підприємства, і площа, значить, сертифікованих лісів – це 40%, 39-40%, так? Наразі інформую вас, що по системі FSC у нас є, очікують трансферу переоцінки сертифікатів або, значить, зробили заявку 97 філій. Відповідно, якщо взяти площу цих наших філій, так, то це буде понад 70% площі наших лісів державного підприємства. Тобто, умовно кажучи, є при позитивному рішенні в перспективі, в різній часовій перспективі, так, от ми можемо мати понад 70% підприємств філій, нашого підприємства філії, які дотримуються FSC національного стандарту системи ведення лісового господарства для України. Для нас це дуже важливий індикатор, тобто це додаткова система, яка дозволяє центральному офісу оцінити, чи належним чином ведеться лісове господарство, чи не належним. Це взагалі чудовий інструмент, це незалежна оцінка, і вона є об'єктивна, а не суб'єктивна. І ми зацікавлені у розвитку цього питання і підтримуємо. Але при цьому ми повноважили і надали права в кожній філії, починаючи, що це прописано і в статуті, і в положенні, і в дорученнях, і в всіх документах, що вони можуть самі вирішувати, в якій системі координат їм працювати, яку систему сертифікації вибирати, з яким органом сертифікації працювати, в якому часовому періоді, і від них залежить на 99,9% ведення в відповідності до вимог певної системи чи певного стандарту, так? От, а ми в центральний офіс тільки цьому сприяємо. От також доводжу до відома, що ми напрацьовуємо систему внутрішнього моніторингу питання і дотримання філіями, значить, вимог стандартів, а також обов'язків, які на них покладені як утримувачів сертифікатів. От. Також, оскільки підприємство велике, багато філій і багато різних випадків і розкиданість підприємств, опрацьовується питання цифровізації, зокрема, для координації цього питання. Але хочу зауважити, що ДП «Ліси України» – це насправді на сьогодні це окрема юридична особа, великий лісгосп, і ми вимушені і діємо виключно в межах чинного законодавства, і ми зобов'язані виконувати чинні норми і правила лісогосподарювання в Україні. І ніяк не можемо впливати, скажімо, на політику держави, а ми виконуємо постанову от, і стараємося дотримуватись чинного законодавства. От. Дякую за таку
доповідь вашу і очікуємо на подальшу співпрацю. Дякую. Дякую, пане Юрій. Дякую, Сергій Володимирович. Чи маєте якийсь відповідь, коментар, Сергій Володимирович? Як стратегічні питання окреслені. От, яким чином це буде втілити життя, те, що найголовніше, це ми вже маємо побачити найближчим часом. Тому що найбільші ризики я вже описав, і їх, звичайно, що більше, от, але це основні, те, що може вплинути. І єдине, що хотів би зазначити ремарку, те, що Юрій Юрійович якщо сказав, що там має бути там збільшена та така-то кількість там підприємств в найближчим часом. Ну, взагалі, треба розуміти, що це динамічний показник. Він може і збільшуватись, і зменшуватись. І значне і різке збільшення – це не означає показник якості. От, і це треба теж розуміти. Навіть може бути менше підприємств, філій, в межах ДП України сертифікованих, але показувати вершину, то скажімо, ведення лісового господарства і системи менеджменту. І це більш позитивно може вплинути на імідж самого ДП «Ліси Україна» як всередині країни, так і за кордоном, ніж, наприклад, різке зростання і потім, то скажімо, масова демонстрація певних недоліків. От розумієте, в чому є небезпека, той, про що я говорив? Що недоліки, вони можуть бути. В одного підприємства маленькі, в другого, це ж не означає, що підприємство цілком погане, так? Просто не помиляється той, хто нічого не робить. Але там невеличкий недолік, там невеличкий недолік, там невеличкий недолік. Але вони всі просто акумулюються і відносяться до ДП «Ліси Україна». І відповідно потім ДП «Ліси Україна» треба доволі таки акуратно, так скажемо, тонко, але це доводити до зацікавлених сторін і взагалі до громадськості, чому відбулося, причинно-наслідкові якісь зв'язки показати. От, і потім аналіз, і вияснення якихось кореневих причин, чому це відбулося, і яким чином показати, як це буде вирішуватись. Якщо воно проявилося в одній філії, не факт, що воно не проявилось в іншій, чи навіть не проявляється, просто його ніхто не побачив. У нас є деякі філії, які мають просто на них доволі таки велика увага, от сконцентрована там. Да? Ми можемо навіть побачити, що є деякі регіони, деякі підприємства, ну, як по-старому, да? Що просто на них 90% уваги сконцентровано. А інші там, наприклад, там 5% деяких підприємств, ну про них ніколи нічого не згадується. Це означає, що там все чисто і нічого не порушується. Просто туди ще ніхто і не дивився, по суті. Да? От вони собі там працюють, може, і не сертифіковані, а зараз це всі моменти, вони починають підніматися. І це доволі таки гостра проблема буде. Ну, я це прогнозую так. Дай Бог, щоб не сталося, я маю на увазі в публічному просторі, так сказати, в інформаційному просторі. Але це просто може от вибухнути як бомба. Через то, от тільки моє якби побажання, щоб ви просто зразу ж звернули на це увагу і дійсно вибудували свою стратегію належним чином. Краще поступово, якимись певними кроками, но дійти до тієї мети, яку ви собі поставили. Все. Дякую. Дякую, Сергій Володимирович. У нас за програмою передбачалася маленька перерва, але зважаючи, що ми вже трошки вибилися з графіку, і щоб скористатися можливістю, поки всі на зв'язку є можливість продовжити роботу, ми не будемо зупинятися і пропонуємо відразу перейти до секції нашої обговорення із регламентом до 3 хвилин. Якщо хтось бажає висловити свою думку, та зараз буде можливість. Прошу, звісно, бути чемними і не лихословити, бути конструктивними. Тому, будь ласка, усі, хто бажають висловитись, матимете до 3 хвилин для того, щоб вчасно завершили наш запланований захід. І ми маємо вже 2 піднятих руки. Почнемо із Ігоря Букші, будь ласка, вам слово. Дякую, пані Ганно. Чи чуєте мене, колеги? Так, ми вас чуємо. Я хотів звернути увагу на кілька ключових меседжів, на мій погляд. Це те, що в першій доповіді робив Сергій Вікторович про вплив змін клімату на ліси, і він демонстрував карту уразливості лісів України, зокрема соснових насаджень. Я як співавтор цієї карти хотів звернути увагу, що ця карта зроблена на підставі кліматичних моделей Європейського Союзу і лісотипологічного районування Воробйова. І вона показує зони потенційного ризику
де кліматичні зміни можуть призвести до тяжких наслідків. Але ця карта, вона теоретична. І щоб вона стала інструментом управління лісами і прийняття управлінських рішень, до неї потрібно ще додавати і карту ґрунтів, і рельєф, і карту рівня ґрунтових вод. Тобто вирішити такі ГІС-завдання для конкретних управлінських рішень. І без, скажімо, серйозного наукового обґрунтування і підтримки ці завдання практично для України не реалізовані. Це дослідження лише перший крок, коли науковці взяли європейські моделі і зробили попередні оцінки. Що важливо? При реформуванні галузі, на мій погляд, мало уваги, чи може майже зовсім не приділена увага науковому забезпеченню. А усі стратегії лісівничі мають спиратися саме на наукове забезпечення. Про це йдеться і в новій стратегії лісовій Європейського Союзу, і в багатьох рішеннях політичних. Мене дуже турбує те, що наукове забезпечення лісового господарства в процесі реформи не акцентоване, не артикульоване. І це, я вважаю, дуже серйозною загрозою. Тому що в умовах війни, в умовах тих негараздів, які зараз переживає вся Україна, і особливо лісівнича наука, це дуже серйозна загроза, на яку треба звернути увагу. І другий аспект. Нещодавно було анонсовано, що ДП «Ліси України» приєдналися до EU-STAT4, це організація, яка опікується державними лісами в Європі. І одною з ключових напрямків роботи EU-STAT4 є розбудова, удосконалення європейського моніторингу лісів. І я хотів би звернути увагу присутніх, що в Україні з 2015 року, коли програма «Ліси України» перестала функціонувати, перестали проводитися роботи по моніторингу. І от якраз оці дві обставини – наукове забезпечення, моніторинг, ну і підтримка лісовпорядкування – це ще третій аспект, які в реформуванні повинні чітко бути артикульовані. Мені здається, що без цих трьох складових реформування, напрямки і результати цієї реформи будуть під загрозою. Тому я прошу до протоколу нашої наради внести якраз питання наукового обґрунтування і лісопорядкування і моніторингу. Дякую. Дякую, Ігор Федорович. Це слушне зауваження. Ми його теж окремо виділили як в категорію. Та, там, де кадрова політика, лісівнича наука, зрозуміло, що рухатися прогрес не може без науково-обґрунтованих рішень. Тому дякуємо за це зауваження. Бачимо, Павло Васильович Кравець має підняти руку. Будь ласка. Так. Дякую, Аню. Чути мене? Добре? Так. Да. Колеги, ну, перш за все, хочу всіх привітати на Українській лісовій платформі, сказати, що ми цілком підтримуємо, вважаємо, що подібні діалоги є надзвичайно важливими, і вони піднімають і, я розумію, підштовхують до вирішення тих надзвичайно важливих питань, які є, які накопичувалися роками, десятками років, і, відповідно, вони потребують їх вирішення навіть в тих надзвичайно складних умовах, яких зараз перебуває галузь та країна в цілому. Перш за все, що хотів би відмітити? Мені здається, що заявлена тема і ті виступи, які ми послухали, починаючи з першого, Сергія Вікторовича Зіпсова, вони, скажімо, навіть виходять за межі заявленої теми. Тому що спочатку говорилося про ДП «Ліси України», але насправді підняті питання і от виступ Сергія Вікторовича, я вважаю, що це програмний виступ. Тобто це той виступ, який, на мій погляд, він повинен бути, як казати, драйвером або, по великому рахунку, бути тим основним зараз напрямом, в рамках якого має реалізовуватися реформа. І в нас вийшла трошки дивна ситуація, що спочатку відбулося, ну як, де-факто, відбулося утворення великого державного підприємства,
а його функціонування або його розвиток і забезпечення виконання тих завдань, які, зрозуміло, стоїть перед ним, він тягне вже за собою інші питання, які пов'язані із тим, що говорить і Сергій Вікторович, і Ігор Федорович, а як питання наукового забезпечення, а як питання того, що повинно підтягуватися і давати відповіді разом із тими питаннями, там, Держліспроект, тобто ми говоримо, та сфера, яка стосується забезпечення функціонування цього величезного господарюючого суб'єкта. А далі ми говоримо, виникає питання, чому ми лише говоримо про ті підприємства, які підлягають реорганізації чи реформуванню в рамках тих, які підлягають системі Державного агентства лісових ресурсів. А вже згадувалося, у нас є величезний масив лісу, і серед них там є якийсь шматочок комунальних лісів. Там буде порядок, а там не буде забезпечене належне патрулювання і пожежне охорона. Тоді ми говоримо, що буде все рівно проблеми таким чином. Ось мені здається, що знову ж таки питання торкається того, що реформа, вона повинна носити комплексний характер, вона повинна охоплювати інших постійних користувачів, вона повинна охоплювати інших суміжних лісокористувачів та інші, ми говоримо, не знаю, і місцеві громади, і інші державні якісь певні структури, які так чи інакше суміжні і тотожні до лісової галузі. Таким чином, мені здається, що ось це, власне, є тим викликом, який необхідно вирішувати, і необхідно повертатися до питання того, що має бути лісова політика, має бути та стратегія, про яку десь теж Петро казав, що вона є, про неї всі забули, але як документ, він хороший документ, його треба розвивати, його треба насичувати реальним змістом. І на сам кінець, мені здається, що теж дуже таким яскраво, таким, ми говоримо, рефреном або такою червоною стрічечкою у всіх виступах пройшло питання в тому, що необхідно змінювати систему менеджменту. Вона повинна бути більш гнучкою, вона повинна бути більш адаптованою, тому що ті питання, які пов'язані зі зміною клімату, більш швидкого реагування на ті природні, антропогенні та інші виклики, вона, власне, вимагає, ми говоримо, зміни фундаментальних. І це ризик-орієнтований підхід, це системний підхід, це, ми говоримо, на основі оцінки змін, які відбулися, коригування планів. І, відповідно, мені здається, що зараз, незважаючи на всі складнощі, є, ми говоримо, та можливість, яка дозволить змінювати ті фундаментальні зміни, які є. І, відповідно, закликаю всіх до цього, і в тому числі використовуючи ті прекрасні інструменти, про які згадував в своїй доповіді Сергій Володимирович, як FSC-сертифікація. От, і ми говоримо, її можливості в повній мірі не реалізовані. Але я хочу подякувати тим філіям, підприємствам, які, як то кажуть, висловлюють прихильність, які щоденно на це працюють. Дякую. Дякую, Павло Васильович. Зауважу, що в нас теж є підняті руки, і навіть якщо хтось бажає висловитися або не знає, чи доцільний його виступ, ви можете озвучити проблеми, з якими стикаються лісові підприємства чи дотичні підприємства до галузі, зокрема підприємства з обробки деревини. Теж я бачу у повідомленнях, у реєстраційній формі запитання, тому, будь ласка, теж не соромтеся сформулювати своє бачення, свою позицію. А зараз надаю слово Юрію Шпарику, будь ласка. Доброго всім дня. Можу говорити, так, чути? Так, ми вас чуємо. Я хотів би звернути увагу на таких три моменти. Перший момент той, що згідно тої схеми, яка є в доступі, то наукові заклади все-таки залишилися в системі Державного агентства лісових ресурсів. Відомчі наукові заклади мається на увазі. І, звичайно, це добра новина, це тип бюджетне фінансування і таке інше, але якщо ми говоримо про те, що ми реформуємо галузь наближеного до природи лісівництва, так, то
Ми повинні розуміти таку просту річ, що зараз основну увагу цим науковим закладам треба зосередитися на тому, що ми маємо вирощувати у нас в Україні в контексті того, що в нас повністю змінюється і клімат, а це означає, що ми змінюємо лісорослинні умови. Ігор Федорович казав, що ця карта зроблена за даними районування ще молодково. Це були 60-ті роки. Ми не можемо жити тим, що було ще зроблено більше як 50 років тому. І розумієте, помінялося все. І надіятися просто на природне відновлення – це добре. Але ми повинні дивитися в перспективу, що буде далі з цим природним відновленням. І от оце має стати зараз перспективним напрямком, основним базовим напрямком. Того, що для того, щоб виростити стійкі ліси, нам потрібно знати, на чому вони ростуть, який клімат, яка вода і таке інше. Тобто це перше, що я хотів сказати. Друге, що я хотів сказати, що лісоупорядкування. На жаль, про лісоупорядкування практично не йде мова в контексті реформування. І з цього всього виглядає так, що лісоупорядкування також лишиться в структурі Державного агентства лісових ресурсів. Але ми всі знаємо, що лісоупорядкування в більшості країн, по крайній мірі, на рівні таксації лісів, воно є в приватних, так би мовити, структурах. Це робота приватних фірм. Друге діло – планування заходів. Так, плануванням заходів мають займатися спеціалізовані наукові і проєктні установи. Але от саме таксація лісів – це можна і потрібно, на мою думку, дозволити робити приватним організаціям, так як по прикладу того, як зараз роблять сертифікацію лісів. Це другий момент, який би я хотів сказати. Тому що зараз зробити таксацію, тобто лісоупорядкування, це дуже складно, тому що багато великі об'єми роботи, а експедиції і їх не вистачає, я так розумію, працівників. Можливо, це один теж з напрямків реформування. І третій момент, що я хотів сказати, що, на мою думку, в цій системі реформування мало звернуто увагу все-таки на комунальні підприємства лісового господарства. В нас їх практично немає, якщо можна так сказати, а якщо є, це одиниці. Але якщо ми хочемо, щоб лісова галузь, вона була ближчою до людей, то нам треба показати, що ми можемо дозволити і хочемо дозволити там територіальним громадам організувати свої підприємства. Будь ласка, організовуйте свої підприємства, дійте все згідно чинного законодавства, тобто наймайте кваліфіковані кадри, чи беріть ті, які у вас є на території, і працюйте. І я думаю, що це би мало бути одним з таких основних напрямків реформування. Тобто не треба акцентувати увагу, що це все державні ліси і що у нас немає ніяких варіантів, ні приватних, ні комунальних. Навпаки, треба говорити, що давайте. Я розумію, що зараз, я думаю, мало територіальних громад погодяться організувати якісь свої підприємства лісового господарства. Але ситуація зміниться. І, на мою думку, декларувати це потрібно. Дякую. Дякую. Валентина Львівна, будь ласка. Треба ще в 3 хвилини вкластися. Значить, у мене декілька питань. По-перше, сказав Сергій Вікторович, що наука не вивчала зміни клімату. Це не так, тому що з 95-го року ми брали участь у міжнародному проєкті і маємо велику кількість публікацій англійською мовою, ну і, звичайно, українською. Тобто це треба просто читати літературу. Тепер стосовно того, що сказав Юрій Степанович, що ми використовуємо дані 60-х років. Ні. Формула Воробйова основна, але дані були за роки, за 70-ті, за 90-ті, за і прогноз до 2030-го, 50-го якогось там. І оці карти, що показали, це саме лабораторія моніторингу їх будувала. А я з цими даними працювала у плані прогнозу шкідників. Тепер далі, війна у нас. Знаєте, війна у нас багато залишків вибухо, як це, небезпечних предметів, і тому питання захисту лісу, те, що
трошки казав і Сергій Вікторович, це треба захист та охорону лісу максимально переводити на дистанційні методи. Це розшифрування космічних знімків, методика ця вже є. І менше рівень – це камери спостереження за пожежами. Якщо сидить спостерігач і бачить пожежу, він також бачить і зміну кольору, зміну розрідження крони. Це вже показували ми, монографія у нас з Борисенком є, він на Тетері, і це показував, що можна побачити в червні і у липні, і, як кажуть, зекономити сили і засоби, щоб туди піти. Ну, про це ми писали, теж неодноразово публікували. Далі, захист охорони, дивіться, що написано, захист охорони, нелегальні рубки, і все це на одну людину. Укрупнили філії, обкрупнили декілька областей, і одна людина, вона буде тільки зведення збирати і звіти. Вона не зможе відвідувати, так само, як інженер з лісових культур, інженер з лісозахисту має бути в лісі, має бути регулярно в лісі, тому що кожен шкідник і кожен процес, який треба спостерігати, треба його, ну, бачити, а не тільки збирати дані. Тому я вважаю, що в світі того, що у нас стан лісів погіршується, відділи захисту лісу на місцях, саме у філіях, треба розширювати, щоб було декілька людей, щоб відповідав хтось за шкідників, хтось за пожежі там і за нелегальні рубки. Не можна і штрафами займатися, і жуков считати, як кажуть. Тому що у нас ще є у нас ще шкода від хребетних тварин. Я зараз знаходжуся в Чехії, тут теж в Європі шкода є. Мисливське господарство зацікавлено, щоб було поголів'я більше. Але незважаючи на те, що лось занесений до червоної книги, він все одно їсть молоді культури. Я не кажу, що того треба відстрілювати, але треба передбачити якісь витрати на те, щоб захищати лісовідновлення і природне, і штучне від диких тварин. Є норми, якщо в середньому на лісгоспі оці, ну, там 25 козуль і там 30 когось там ще зубрів, ну, наприклад. Але вони всі концентруються саме на лісових культурах і на зрубах. І цьому питанню треба, щоб приділяло уваги не мисливське господарство, а захист лісу, саме людина, яка знає про хребетних і знає, і враховувати не сліди, коли вони прийшли, скільки їх, а сліди їхньої шкоди, як це зараз пропонують у Чехії, Словаччині. Я збираюся писати якраз мисливський журнал про це по статтях, які публікуються так. Ще трошечки. Значить, дикі звірі, бази даних лісопорядкування мають бути відкриті, щоб у лісгоспа були бази даних в тому форматі, в якому вони можуть взяти вибірку за фільтром. І під час визначення принадності ділянок для шкідників, і під час визначення логістики під час гасіння пожеж і багато чого. Ці бази мають бути у такому форматі, а інститут наш давно вже розробив переведення з того формату, що робить ліспроект, в нормальний вексель і аксес, те, щоб люди могли користуватися. Тому що це ненормально, що для санітарних заходів переписує вручну інженер таксаційні описи. І воно має бути відкрите в будь-якому випадку. І карти, і бази. Ну, хоча б бази, тому що із екселя вже можна по фільтру відібрати. Так, і, мабуть, я вже все сказала і в 3 хвилини вклалася. Якщо до мене питання, пишіть мені на електронну пошту, на вайбер, куди хочете. Дякую. Дякую, Валентина Львівна. Дійсно, якщо є якісь продовження до теми питання чи коментарі, ви можете їх або надсилати чат, або так само виступити з немаличкою реплікою. І маємо ще одну підняту руку. Даніл Маландій, будь ласка. Добрий день, слышно мене? Так. Еще раз. Значит, я, насколько понял, все-таки присутствует у нас представитель ДП «Лісы Украина» в таком представительном составе. Поэтому вот в эту прекрасную бочку меда, как все должно быть хорошо и прекрасно через 6 лет, я все-таки ложку дегтя вставлю. Значит, достаточно большое количество моих коллег, вообще людей, общественности не оценивает сейчас позитивным создание такого большого как бы монстра, мегалесхоза. И у вас есть великолепная возможность эту ситуацию поменять. Вот из и выступления вашего руководителя Игоря Лыцура я понял, что у вас финансовое состояние сейчас вполне как бы, ну, по крайней мере, удовлетворительно. Есть деньги на счетах, есть на балансе дрова, есть пиломатериал, есть необработанная деревина для продажи, зарплату платите.
Правильно ли мы понимаем, что вы приняли всю отрасль по передаточному акту настолько в удовлетворительном состоянии, что, ну, можете, скажем так, со спокойной душой управлять про кредиторскую задолженность больше миллиарда, то не было бы правильным с вашей стороны, ну, скажем так, раскрыть хотя бы какие-то детали вашего первичного баланса. Мы хотим понимать, что от вас, вернее, не от вас, а к вам, от предыдущей системы самостоятельных лесхозов прилетело, в каком состоянии вообще находится отрасль. Это то, что касается послания Лыцуру. А послание как бы на лесагентство Волоховцу, интересно, когда же будет проведен полный аудит деятельности ДП ЛИАЦ и ДП Дэш-Лис-Проект. Потому что в своих публичных выступлениях и сегодня, и вообще на Фейсбуке, я для себя понял, что скоро мы пойдем с протянутой рукой клянчить деньги в Евросоюзе, потому что наша галузь в связи с войной находится в таком плачевном состоянии. Наверное, нам тогда надо больше какие-то стандарты прозрачности вводить, потому что никто, например, не понимает, почему услуги ДП ЛИАЦ там, для тех же филий, а теперь уже оно в совокупности для одного ДП ЛИСУ Украина там, составляет столько денег. Сколько стоят бирки, почему они стоят столько, сколько стоит там один КПК. И вот этих вопросов очень много, как тратятся эти деньги. Поэтому, если здесь он, я вижу тут Юрий Петрович, я думаю, меня поддержит. Поздравляю вас с новым назначением. Якщо дозволите, я тоже хотів би відповісти на ваші питання, коли ви закінчите. Да, я заканчиваю. То есть, когда будет аудит, когда нам покажут текущее состояние отрасли на старте, то есть в ГП Лісів України сейчас все хорошо, все плохо, кому должны, откуда будут деньги поступать, и такой уровень, мне кажется, публичности, ну, разморозил бы, может, какое-то недоверие, вернее, наоборот, сделал бы из недоверия доверие. Спасибо. Дякую, будь ласка. Дозвольте, будь ласка, пані Ганно, я відповісти на частину питань, на ті, які я компетентний відповісти. Перш за все, я хочу подякувати організаторам, учасникам на цієї наради. Що я хочу сказати, що звітність підприємства за минулий рік здали майже всі, і ця звітність найближчим часом буде оприлюднена, як зазвичай це робилося в Державному агентстві лісових ресурсів. Всі бажаючі можуть з цією звітністю познайомитися. Що стосується інших речей, про які говорив пан Даниїл, то я би хотів сказати одне, що в нас в країні йде війна. І лісівники, я наголошую на цьому, лісівники, які працюють в системі держлісагентства, з перших днів війни допомагають всім, чим можуть допомагати для того, щоб наближувати перемогу України. І за час з моменту оголошення війни по сьогоднішній день допомога складає порядка 1 мільярда гривень. Я думаю, що це дає відповідь на більшість ваших питань. А все інше, з Божою допомогою, ми будемо налагоджувати, щоб розвивати нашу галузь. Дякую. Дуже дякую за коментар. Чи будуть ще бажаючі виступити, чи будемо завершувати захід на сьогодні? Так. Бажаючих виступати я більше не бачу. Ми маємо ще декілька питань в коментарях. Я не знаю, чи можна їх адресувати присутнім представникам ДП «Ліси України» щодо практики фотофіксації завантаженої на лісовози деревини, якщо такі питання бачите у чаті. Якщо дозволити, я по цьому також. Це просто мій профіль. Будучи на посаді першого заступника Держлісагентства, за дорученням Юрія Віталійовича, ми почали дуже активно вивчати це питання для того, щоб максимально боротися з тіньовим обігом деревини. І ми дали доручення, мабуть, місяця два тому головному адміністратору системи електронного обліку деревини, яким на сьогоднішній день являється державне підприємство ЛІАЦ, розробити не тільки фотофіксацію завантажених автомобілів, а також фотофіксацію з місць приймання. Тобто ідея в чому полягає? Що є заготовлена деревина, яка приймається на лісосіці, є люди, які здійснюють приймання на КПК, КПК обладнані камерами. Під час приймання буде здійснюватися фотофіксація цієї деревини, яка приймається, буде фіксуватися час, коли вона приймається, буде фіксуватися на фотографії, буде видно кількість цієї деревини, яка лежить там на франкотрелі чи на франколісосіці, будуть фіксуватися GPS-координати.
Наступні всі етапи, які будуть відбуватися з цією деревиною, переміщення, вивезення, реалізація, буде фіксуватися автомобіль, щоб було видно марку, номер автомобіля, щоб було видно, чим загружений цей автомобіль, і щоб було видно бирки, на які набити на ціну продукцію, яка загружена. Безумовно, що цей процес, він не може відбутися за один день чи за один місяць, він довго тривалий, але в цьому напрямку ДП ЛІАЗ вже почало робити, ми дали доручення розробити технічне завдання, і найближчим часом, я думаю, що ну там декілька місяців буде якийсь перший етап реалізації цього проекту. В майбутньому ми плануємо зробити декілька ступенів контролю для того, щоб повністю ліквідувати тіньовий обіг деревини. Перший ступінь контролю, він буде заключатися в тому, що під час відводу лісосік, звичайно, що враховуючи фінансовий стан підприємств, ми будемо придбати 3D-сканери, які будуть дозволяти під час відводів вносити інформацію абсолютно. 3D-сканування – це ну, передовими організаціями з 3D-сканування є підприємства Австрії. Їх суть полягає в тому, що людина, коли йде там по лісі з 3D-сканером, сканер сканує на відстані 100-150 метрів з різних сторін насадження і дає детальну інформацію про запас, про породний склад і тому подібне. Тобто під час відведення лісосік ми будемо використовувати саме ці технології. Безумовно, що це буде до того часу, поки в нас не буде проведено якісне лісоупорядкування. Якісне лісоупорядкування ми маємо на увазі не просто бригади, які зараз ходять і роблять замір. На жаль, в нас немає інших технологій. А якісне лісоупорядкування із застосуванням лідар-технологій, які будуть в короткий термін часу давати можливість отримати інформацію про породний склад, про запас насаджень, тому інше. Далі, наступний етап – це етап, безумовно, переміщення, вивезення, реалізації деревини. На цьому етапі також буде зроблена фотофіксація і всі документи товаротранспортні накладні, які будуть формуватися у системі електронного обліку деревини, це єдина державна система електронного обліку, яка є в Україні, вони будуть прив'язані до фотографій, які будуть знаходитися в окремих реєстрах. Таким чином, ми унеможливимо транспортування деревини, яка не внесена в систему. Безумовно, що без якісної і тісної співпраці з правоохоронними органами самостійно побороти це ганебне явище, яке пов'язане з тіньовим обігом, ми не зможемо. Тому на сьогоднішній день є підписано ряд меморандумів із ДБР, із Національної поліції. І я думаю, що в майбутньому ми вибудуємо якісну співпрацю і зможемо якісно боротися із тіньовим обігом. Дякую. Дуже дякую за цей коментар. А можна репліку? У мене якесь устойчиве чувство дежавю. Вот нам все время предполагается о том, что мы когда-то получим какую-то систему, которая будет эффективно бороться. Правильно ли я понимаю, Юрий Петрович, что сейчас вы боретесь неэффективно? Ну, правильно, Павел? Тогда некий массив получается непробленной деревины или чего-то там, с которым, со злоупотреблениями по отчуждению которого вы боретесь неэффективно. Так надо так и говорить. Но зачем вот эти кормить вот этими пряниками будущего? Вы же сами сказали, в стране война. Поэтому давайте... Дозвольте, якщо дозволите, я прокоментую. Да. Мабуть, вам відомо, що з 2012 року ми, да, ДП ЛІЦАЗ, я коли мав честь очолювати його, державне агентство, ефективно будували систему, яка на сьогоднішній день є єдиним інструментом, яке дозволяє контролювати і боротися з тіньовим обігом деревини. Безумовно, що в досконалості немає меж. І ми зараз працюємо над тим, щоб її настільки вдосконалити, щоб це ганебне вже було настільки мінімізовано або дорівнювало нулю. Ну, Юрій Петрович, так на такому ви зараз етапі досконалості? 60%, 70%, 80%? Досконалості немає меж. Ми робимо все для того, щоб його максимально ефективно робити. Дякую. Спасибо, до свидання. Та ще маємо декілька важливих питань щодо моделі взаємодії між міжрегіональними нашими управліннями лісового господарства у підпорядкуванні Держлісагентства та філіями, я так розумію, більше офісами Державного підприємства «Ліси України». Чи можна коротко теж окреслити це питання? Якщо хтось має таку можливість, представників ДП «Ліси України». Так, очевидно, питань не маємо відповіді на це питання.
Чи будуть ще бажаючі висловитися, чи можливо надати коментарі, чи можливо відповісти на питання, які наявні в чаті, теж вони доступні кожному, зокрема про ринок деревини було питання зауважене, чи можна якісь отримати відповіді від представників, яких ми маємо сьогодні. Спробую стосовно ринку деревини, стосовно законопроекту, який розроблений, то хочу зауважити, що Держлісагентство цей законопроект підтримало і воно надало свої пропозиції. Законопроект зараз знаходиться в Верховній Раді і далі, ну, якби потрібно адресувати питання до Верховної Ради. Інших варіантів просто немає. Чудово. Дуже дякую за всі коментарі та відповіді. Нагадаю, що кожному зареєстрованому учаснику було надіслано лист із доступом до анонімного опитування, де ви можете залишити свої питання, з яких буде сформовано офіційний запит до керівництва галузі. Відповідно, буде висвітлено відповіді на сторінці Української лісової платформи. Також, якщо у вас виникали питання до спікерів, а ви не змогли їх вчасно задати або ж згадали про них трошечки згодом, теж можете надіслати. Ми тоді будемо формулювати рубрику «Питання-відповідь» із експертами, що дозволить більш детально окреслити певні питання, які турбують суспільство. Зважаючи на те, що доповідей, питань, коментарів вже немає, ми будемо підводити підсумки. І перш за все, я дуже вдячна кожному, хто зміг долучитися. У нас сьогодні рекордне залучення учасників, дуже різноманітне представництво. Ми сьогодні маємо представників керівництва галузі, виробництва, науки, ми маємо громадські організації. Також маємо деревообробну промисловість представлено, активних діячів і досить широко. І також, зважаючи на ті питання, які були попередньо задані в процесі роботи, ми охопили абсолютно різні аспекти ведення лісового господарства в Україні. Звісно, вдячні керівництву, що змогли долучитися хоча б на початку нашої зустрічі. І наголошую, що Українська лісова платформа – це незалежний майданчик для обговорення. І для того, щоб ми з вами з одним тим самим лісом, який існує як для природоохоронних цілей, так для заготівлі деревини, так і для обробки деревини і всього іншого, надання цілого спектру деревної і недеревної продукції. Він у нас єдиний, і разом на цьому майданчику ми формуємо наші підходи до лісової політики та використання цього ресурсу раціонально, ощадливо і стійко. Також дуже вдячні Сергію Вікторовичу Зіпцеву, який підняв важливі питання щодо екологічних аспектів усіх зазначених документів, які регулюють управління лісовими ресурсами, лісовою галузі в Україні, що важливо сьогодні вже дбати про майбутні ліси. І нагадаю, що в Лісовому кодексі України останні правки вказують про визначення стійких до кліматичних змін лісів. І дбати про них вже вказано в пункті відтворення лісів, тобто створювати ліси стійкі до кліматичних змін вже потрібно сьогодні. Також дякуємо Петру Тестову за аспекти природоохоронної діяльності, і не тільки природоохорони, але також і дотичних таких аспектів, якими стикаються комунальні підприємства чи агропідприємства, де є спірні питання, і важливо про них говорити, озвучувати і шукати шляхи вирішення. Також дуже вдячні Сергію Володимировичу Розводу за погляд із сторони аудиторської компанії, також за важливі аспекти і економічних таких важелів розвитку лісової галузі. Тож дуже вам вдячні за таку комплексну роботу і висвітлення матеріалів. І, звісно, кожному, хто долучився до обговорення, ми щасливі, що маємо дуже велике різноманіття поглядів, думок, але концепція всіх приблизно схожа. Ми прагнемо до стабільного, стійкого управління лісами
і кращого майбутнього для нас і майбутніх поколінь. Тож, на цій ноті будемо завершувати нашу роботу. Дуже дякую. Невдовзі запис з'явиться на YouTube-каналі та на сторінці Української лісової платформи разом із презентаціями. А також можете знайти інформацію, посткомунікацію в наших офіційних мережах. Це Telegram-каналі, Facebook-сторінці, Instagram. І в цих всіх ресурсах буде розміщено посилання і нагадування про опубліковані матеріали. Всім дуже дякую, гарного дня, мирного неба і до зустрічі на наступних форумах Української лісової платформи.